Так, вітаночки всім, вітаночки на АЕС, дякую за підсік, за підтримку, вітаночки Фоксі, вітаночки всього снайпер. Что инсульт? Я просто пригадал, что забылся обновить это. Ну, это по фолловерах. Так, что я хотел сказать? Эхово. Не зусім выборы сегодня день. Збіраўся, канешне, пайсці ў прыстанак, але і не туды, і не сюды, шчыра кажучы. Вітаночки, Алексей. Вітаночки, Люся. Всіх рады бачыць, як у вас справы. Улюбленные награды теперь. Так, зараз підрихтую сцену. І, до речі, сьогодні все ж таки вирішив, що накатимо мод на ремонт. Ну, докладnie я вже накатив його, 40% від того кошту, який був. Спробуємо так. Ну, менавіта той мод, за який казав Вольтман, я щось не знайшов. У яким треба було частіше ремонтувати, каб було танней, а коли надто вже запсаваная рэч, каб яно по мінулому кошті було, я щось не побачив такого моду, тому просто повний відсоток. Налады я ніякі не зрабіў, адзінае, што змяніў плеер выпадковых кліпаў на сцэне, калі я дайшоў. Тамака справа ў тым, што ён бярэ ну, пэўныя кліпы, якія на момант, калі усталёўваеш, і ўжо выпадкова іх праграе. То бок новыя ён хутчэй за ўсё не будзе падцягваць. Ну, тым не больш, пэўна выпадкова ён працуе. Просто той плеер, які быў дагэтуль, які спрабавалі, щось ён абрываецца, на жаль. А шкада. Все ж таки варыянт быў палепей, цераз тое, што, ну, хутчэй за ўсё ён пацягваў і новыя кліпы, і па-другое, ён быў лакальны, і ён не залежаў ад ніякіх сервісаў. То бок тамака проста веб-старонка, якая спампоўваецца на камп'ютар, і вось гэта. Але щось тамака не тая. Ну, титры учора напрыканцы, на самым прыканцы, на апошніх секундах стрыму выправіў. Просто трэба было одну галку адзначыць, каб яно абнаўляла кэш. Ну і ўсё, што зроблена. Просто з гадзіннікам я хаве што рабіць. Там нейкі дзіўныя налады для яго ідуць, гэтыя скрыпты, таму што там C# гэты, ну, з праграваннем кліпаў вы таксама трэба пасядзець падумаць. Я ўчора щось стаміўся, галава разбалілася, і ўжо не ў гумары сядзець з наладамі. Ось. Так, ну, хадзім гульнём, будзем далей смактаць мапу. Ну, зараз, спадзяюся, будзе які прыбытак. Вітанкі, Дмітра, рады бачыць. Я выбачаюся, як заўсёды, щось у мяне скам з Вальхеймам, ну, бачыш, сталкер выйшаў. Ось, неяк нема часу да Вальхейма. Як у цябе справа? Маісім. Що, пачуханка зноў не спрацавала? Та що ж ты будзеш рабіць? Ну, зараз перазапушу. Начылі? Ну, добренько. Так, зараз я не буду рухацца пэўны час, але ж замова будзе. Так, перезапускаю. А ты у сталкера не гуляешь, не, Эдмит?
Угу. Добренько, добренько. Ну, мабуть, до того часу, коли вернемся до Вальхейма, уже... Боже, что я налагаю. Уже щось ще додадуть. Які-небудь апдейти. Зараз пристанок, які треба вернутися. Ну, мені просто сьогодні ніяк однольково було, куди йти. Ну... Просто вночі, певно, чекають на те саме пристанок. Да і колькі там того контенту, я так і не ведаю, засталося. Ну, лабораторія Заклер, то відомо, там годинка-полтори. А що то і DLC, я хв. Няу. А, 1050. Няу. А, я, до речі, бачу, що... Мені подавалося, Сережа гуляв у 9. А, я напевно, поблито. Лучше продівся. Ті ви разом гуляєте. Ну, гульня видатна, ось. Это... Не обов'язково до проходження Divinity. А, у соло? Сталкер? Ну, добро. Ну, оптимізації. Бо ми зараз гуляємо на низьких наладах, тірастое, що гуляю з каточком. Як не каточок, було б лепей. О, навіть зараз у селище FPS просаджене. Ну, гэта у мяне через процессор ідзе. Вітанки, Олег. Рады бачыць. Что яшчэ? Ну, зламаная эканоміка. Ну, зараз накацілі мод на ремонт. І неўзабаве гэта павінны будуць выправіць. Вось, я вывеў графік надо мной вісіць. Спажыванне рэсурсаў камп'ютару, вось, відеокартка 6070, працэсар 100. Цераз гэта ў мяне FPS няма. Ну, працэсар не дацягвае. А так цікавенько. Ну, по большей части мы просто смокчем все, что є на мапе, а потом уже достанемся до сюжету. Мабуть, варто дочекаться на патчі. Ну, с другого боку, у тебя 1050, конечно, не погуляешь. Жаль. Вітаншки, він смог. Так, 30 годин и... А вот и половы нема. Все за того, что я все обшукиваю. Нюхаю. Так я ж кажу, Олег, я за это на самом початку сказал, что просто не дотягиваем. GeForce Now, ну, и GeForce... ну, до речі, Едмі, ти ж можеш про GeForce Now погуляй. Не фанат, зрозумів. DLSS уключены. Ну, я ж кажу, головна зараз проблема ў працэсары, а не ў відэокартцы. Генерацыя кадраў, яна, дарэчы, няблага працуе, яна робіць гульню плавнай, але в такім выпадку з'яўляецца input lag. І даволі такі адчувальныя, то бок бойка ўжо стае, ну, поганенькай. Усе. Ну, вы не бачыце, но я просто адчуваю гэты input lag, і через яго, ну, поганенька гуляць стае. Ну, генерацыя FSR-аўская, а генерацыя ад NVIDIA то такая, я, дарэчы, не бачу, да і да таго ж у мяне 3080, якая не падтрымлівае NVIDIA-ўскую генерацыю. На эпічных? Якая у цябе відеокартка? Працэсар. Ну, калі Intel, я не ведаю за іх. Так, ладно, згушчонку выкласці. Зараз пойдзем да схрону шаха. Там нейкая зброя цікавая павінная быць. 3060.
Ха. Ксю давно не бачили. Ну, як давно? 10 тиждень не бачили. Ну, зараз в селище вийдемо, стане криху полепей. Ну, просто альбо гулять без каточка, я тоді мог покрутить навады. Уже на щось більш серйозне, пригоже. З каточком ще складаним. Бо він, ну, 40-50 от процесора і жре, і гэта ось стає доволі адчувальным да гульні. Ну, было вырашана, што без каточка нікуды. Таму гуляем як ё. Ну, гэта ж яшчэ 5 Unreal. 5 Unreal па ўзмаўчанні пагана аптымізуецца. Будем чакаць ад працоўшчыкаў, патчаў, фіксаў. На інтелаўскай генерацыі. Я не веру інтелам. Яны на баку ГПУ рады не даюць зусім. Іхнія відэакарткі не тое, каб камусьці патрэбныя. Бачу, шакалы з'явіліся. Ну, FPS колькі? Адчуваецца лепей. 50. Ну, не тое, каб яно на тое вартае было. Все ж таки DLSS, ён шыі маштабавання выкарыстоўвае цераз спецыяльныя ядры. І ён павінен быць лепей. Так, баланс. Давайте баланс. То чому у меня quality было? Эпічныя арты. Дарэчы, трэба будзе на макавае поле злётаць. Вчора вось, калі рэйды мы ішлі да Вольтмана, я сказаў, што там якраз такі ёсць нейкі артефакт. Ну, я знайшоў гіперкуб, ну, яго, напэўна, усе знаходзілі. Так, короче, голосование в выгляде диктатуры мудрой. Все было вырашено еще с котом. Да не. Это самому не хотелось каточка пробирать, но... Ну, что было робить. Стремись продуктивность. Но, АБС зараз скажу. Мяне, конечно, шмат плагінаў, шмат налада, ну 10%, 5-10% ад працэсара я бачу зараз. Так, зараз пасачым. Час гурні. Ну, каля 10, ну і 3 гигабайта аператыўкі, гэта ні аб чым. Тым больш, сам сталкер спажывае ўсяго 6 гигабайтаў. Ну, карацей, у мяне ўсё уціскаецца ў працэсар. І танчкі, no brain шыбам. Дякую. Прыемна. Ну так, была пытанка. Боже, я ж нават я пытанку не прамацаваў. Такія пляны былі. Щось неяк. Щось я прабег слонку. Ну так. Все ж таки котячий канал. Так, и давайте с детектором пройдемся на усілякі. Не, нічого нема. Так, гэта схованка ад нейкага галоўнага з боку бандзюкоў. Мабуть, будзе некая пастка, не? Ну, у туннелі, напэўна, павінна быць. Вован Демон.
Ну, в самой зоне яшчэ норм гуляць па ПСах, а ў селішчах там пачынаецца. Конечно, было б файна. Опа! Так, гэта ўжо унікальны пісталет-кулямёт. Асабіста пушка шаха, пахана кодла, спецзамовлення з вялікай зямлі зі збільшеним магазинам. Ага. Такого ствола немає більше ні в кого на смітніку. Так, крыху горш па прабіванню. Патрапнасці, но ў мяне ПК ён прамацаваны. Дарэчы, і важыць ён менш, што цікава. Опс! Зразумеў? Куды ж без пасткі? Из 11. Трака. Ладно, перенабиваемся. А их кульки 1 ці 2? Живучие. Ну, это шротник усё ж таки добре їх розкладав, звичайно. А, о, так, мінус. Спрацювала ж почуханка? О, ривки на тут скриньки були. Для того, что под шваром лететь, я не был подрыхтованный. До речі, наконт учорашняй подписки на Patreon, гэта нейкі баг быў. Гэта нават не працяг, як ты лічыў Фоксі, там нічога ў гэты момант не адбылося. Не паглядзеў. Проста нічога. Стрімлапс заглючыў, ці што, нават у мінулых падзеях у стрімлапсе нават гэтага не адзначана. Што гэта было, я не ведаю. На жаль, на жаль. А было б добра. Лягчэй было б жыць. Ном-ном-ном-ном. Так, ну, злётаем, паглядзім на мяжу гэтай лакацыі, што тамака. Ну, хутчэй за ўсё, тамака, як і з малой зоны, які-небудзь КПП. Хтосьці яго павінен бараніць. Ну і тамака схованка. Схованка, гэта ўжо наша мэта. Не, ну на низких нават прыгожа ўсё. Что тут несецца? То з іх вораг. То на вось гэты. А, гэта бандюкі, дарэчы. Так, граната ляціць. А да адкуль з таго боку ты шо? Ладно. Укрыццё. Да ёма. Ідзе. Незручна, з розных бакоў яны. Ай, доходзім. Так, танк радыяцыйны, да яго лепей не падыходзіць, адсюль будзем біцца. Ідзе.
Бандюки, я так разумею, уже тогось. Засталіся жаўнеры. О, нават захавацца можна, пакуль не ўбыю. Ага, ага. Так, так, это жаўнерскі КПП. То бок іх яшчэ павінна тут так ахапляць. Ну. Карцей трэба... А, ого, бандюкі іх так расклалі добранька. Ну, хтось яшчэ павінны быць жывы. І ўсё. Залізны лес. Новы рэгіён. Ну там ока зачынена. І пакуль наўрад ці мы туды патрапім. Так, так, вядома. Якраз праходзілі у вясну. Дзесьці у сакавіку, красавіку, у траўні, дзесь так. Усю серыю прайшлі. Ну, раней я у той час, калі было актуальна Цені Чорнобылю праходзіў, а вось іншыя дадаткі, чыстыя небы, Покліч Припяці, вось толькі зараз праходзілі. В гэтым годзе. Так, дзе яшчэ целы якія? Ага. Ну, карацей, яны большую частку працы зрабілі. Адзін адных пазабівалі. Так, усё, надвага пайшла, трэба ўжо скідаць, што там зламанае. А, амаль усё такое. Так, выкінуты все. Выкінуты. А, ой, чакай, там ока жоўтае было? Я дурень. Я вочы прадзёбся. Ага, я жоўтае выкінуў. Дурень. Зноўку першай часткі. А у іншыя гульні мы гуляць будзем. Надо ж яшчэ серыя прыстанку зла, то прыгода доўга. Я так разумею. Чакаюць. Ты ХВ, раз на год неяк мне падаецца зачаста. Калі б на 2 гады яшчэ больш-менш. Красавіку мяркуеш скончу. Ну, паглядзім. Ці буде ў гумары. Ну, вы памятаеце, як мяне пекло ад чыстага неба. Чыстае неба я б дакладна не хацеў перапраходзіць. Канешне, мемаў яно нарабіла. Але... І так нервы іншым часам. А, ну вот, ты згодная. Да ну шо вы пачынаеце, божух, не далі ўсё аблутаць. Так, що за нотатка? Вот на даху КПП. Ага. Треба на дах выходзіць. Так, ліхтар адключаем, глядзім.
Хто прийшов? А, жовніри. Йому треба було голову напхати, щоб він успокоївся. Так, ага, достаємо нож. Ось наш пацієнт для лічення. Так. Збираємо своїх йо. Чекай, во другое тіло. Відмовляюсь від такого лікування. Ну, слушно робиш. Йому, є ще хтось прийшов. Так і будуть спавнитися. Ну, це так само скамний момент доволі. Я не занадто часто з'являються. Ось як на той жовнірській базі було. Як і тут таке зараз. Є ще один. Та що ж ти будеш робити? Іде. Ну, я ніяк не зовсім звертаю увагу на лайф. Ось єдине, що ось спаун, ну, він, конечно, тичиться лайфу. Мяне ў першую чергу больше разбираю прышпілы з эканомікай. Но гэта мы уже з дапамогай моду выправілі, спадзяюся. Бо я уже просто не вытрымаў. Дай зброю. Десь яшчэ одно цело. Во. Ну, на конт экономики, то, что продавать по коште, які у картці, ну, мне ось Макс сказал, что я такі гліч пропонував сказати, ну я вирішив відложити розмову. Гада пропустив, як так. Да ё-моё, я только не все облутал. Зрозумів, на що було. Був другий заход. Маньяку. Так, ходім шукати схованки. Все ж таки ми сюди пагати прийшли. Так, ну скіфу покуль тяжко. Вагоя. Ом-ном, ном-ном-ном-ном. Так. Боже, ну да что ты разбегшись-то? Разбегшись ты не смог. Я, мабуть, сходи які-небудь пропустив, чи що? Неужели знову паркур по шалю поїде? Сходи зруйновані звонком. Ох, утек. Ладно, придется скотчить.
Безкінечно продавати речі, і скільки завгодно отримати купонів, це буквально грабна його складність аспекту економіки, якщо дійсно. Ну, біус так само не добре, бо ви то вже у сутності чити йдуть. А чити геть не наш шлях. Не. Мод, конечно, так само не зовсім сумленная річ, але, ну, це вже я лічу виправлення помилок розпрацовщика у даденому випадку. Да дайте божухну заняться справой, що ви тут так починаєте? А, это я поскидав это зброю. Ну куди ти нахилився, дурень? Який бок. Ай-яй-яй, що за затримка неприємна була. Знову фармим батони. Так, а хто з їх... Не облутано, та? Так, ти певно був чи ні? Був. Так, ну это бандюк. Ага. Это уже не в поганом стане. Так, и вот это тело у нас. Угу. Так, зруйноване. А, о, черга лежить. Не, все равно зашмат. Все, можем бегать. Так, чекай. Хіба сюди треба? А як же на другий поверх достатися? Тим більше на дах. Гэтае акенца заблокаванае. Гэтае частковы, ну туды не пераскочыць. Не, павінен быць нейкі іншы шлях. Так, а вось гэтае акенца прабітае, то бок з гэтага боку трэба заскокваць. Да... Даремна зворушыўся. Так, о, все. Знойдены. Давай. Да ёбы. Що ему трывалася не хапляе, нават з артефактам-то, ну. Конечно, сярэднюю зараз артефакт. Угу. Давай, ты заскоквай. Ух, нарешті. А на дах як? Не, щось не то. Ой-ой. Божух, ну що ви робите? Ви сюди не заскочите, конечно. Драбина зламана. А, я не могу заховаться. Я разве так курва. Мока. И шо? Ты ж не заскочишь. Ух-то.
Да драбіна вона так само не долетіть. А як на дах-то потрапить? Що за придумки дивні? Ну давай ты усередину повзи. Не, я щось не розумію. Же ж не матера стоит, через что перескочить. Ну давай, приходь. Холера. Не готовы. А як на дах-то потрапить? Что за лухта? Розосередитися і почати пошук. Хлопцы, я занятый. Давайте вы уже потом зайдете и заберите свой КПП. Да шо ж ты будешь робить-то? Лови гранату! Через древо не заскокнуть, оно далеко. Тем больше заползти на гэтае древо не просто немагчыма. Что за тряснение? І ось чаму яны раней не прыйшлі, калі тут как курвасмок бегаў, а? Паскудства. Ой, еще не могу рушиться. Семьдесят килля. Где тут? І тут така схованка згори. Та що за лухта? Хто це придумав? Як туди на дах-то потрапить? Ну, скоквий пожух на Київ. Ну ж не дурни такі. Схованка 3 метри. Лес заблокували. То як? Тут так десь на даху. А, нет, чакай. 5 метров ниже. И... Ось гэта што? Яно на гэтым ужо ўзроўні.
Ай-яй. Ага. Так, одну розлутили. Інше у нас отримлюється тут якусь ж таке. Треба сюди ніяким чином заскокнуть. Ой. Давай. Боже, як ти зас... Каже, говорю, в сім'ї. Ну, треба вагоні їх скидати. А тут такому скидав її через алкашку. А, божух, ну все простей було. Я вже видумляю ніякого хто. Так, гумовий шар. Частково гостю дача. М10 Гордон. Узішка, певно. Все, можете забирать свое КПП, жаунеры. Можете им задышать. Ау. Не ау. По мне ляснуло все что ли? Что это? Это... Что табор? А, это... Высшие двойки, да. И вогніший, для якого посидіть. Угу. А, доступно другорядне завдання, а я ж не взяв його. То ось воно як зазначається. Так, ну зараз продаємо, поглядім, кольки буде коштувати ремонт. Ну, продаємо все, що назбирали. Пасля гэтага паспрабуем прамацаваць, калі грошы будуць, эту унікальную гадзюку. Вайпер. Небітное. Мабуть, на його ще каліматор начепить. Ну, это пистолет кулемет.
Уж як я наподлагнула. Ну что я в куфр пополз? Спочатку зброю проглядім. Выбор. Хабарчик. Кольки 9000. Ну, непогано. Так, горілка, водець, що ще? Больше нічого. Хабарчик. Так, ну, хотим... До паяльника, тех, его там как лечить. Сподіваюся по ділу. По справе. З пушкою роб. Так, шах и мат. Ага, ее промоцевание. Так, знос 15. До речі, да, улетано, помпуется. Так, что у нас по коште? Так, 970 ремонт камизольки. Діло забігай. Да тиши ты. GTA 11 сотку. Сподіваюся по ділу. Камизолька самая Що з пушкою робити? дорогое у нас повинна быть на ремонт. Не? 329, 970, пистолет 7. Ну, подается процент. 1200. Ну-ка. Буде діло забігай. Кульки тамака моцності його. Ага, 78 сотку. Сподіваюся по ділу. Ну, норм. Подається, можна жити. Обирай, що з пушкою. Так, отремонтовалися. 15 тисяч маємо. Помпуємо витишахом димат. Так, знос, пересування під час прицілювання. Зміну калібру ні. Зменшення віддачі. Тут така... Кріплення оптики по першу чергу, коліматор причепить. Так, швидкість польоту кулі, знос зовнішніх факторів. Ну, я там ремонтується. Давайте. Хуткость. Бронебійність. Сюди. Зменшення розкиду. Лазерный прицел. Швидкость прицеливания, зменшення розкиду. Ну ладно, столевываем. Ну не повинен. Ну просто кат, и он же танный сам по себе. Что оно не усталевывается? А, это я мусил выбирать. Что-то, не, я ноншру у меня значено. Ух ты, некая. Ну ладно. Ось кшталту комбез. Додатковый контейнер 7300. Комбинезон у нас Найманса. Так, зменшення ваги, зносостійкість. Ну, 14600 опошнее промасування. Не, я не зменшу. Просто это не ремонт менавіта. Ну так. Ком'юніті малайшинки. Тільки зробили. Так.
Напэўна, зносастійкасць я возьму. Няхай адзінкава і будзе, гэта нішто не ўплыве нам. Ну, на наступнае прамацаванне ўжо грашэй не хапляе. 8300 ідзе. Тамака я, дарэчы, пакуль моды шукаў, бачыў, што тамака ё нейкае прамацаванне вось да лайфу. Ну, не прамацаванне, а паляпшэнне. Так, графічны прыцэл зняты. Ёмай, ну чаму нельга было зрабіць, каб усё ж такі інвентара можна было змяняць? Навошта рабіць як раней? Так, ну тады гэтага гада мы ўжо прадаем. Ён ужо і па ўсіх паказчыках горш. Будзе яшчэ крыху грашэй. Пакуль што складу 5,45 крыху. 9,19 F-ки выкладу. Є звычайны РГД. Так, хлеба. Одну колбаску покидаем. Бинтов поменьше. Энергетика 5, няхай хопіць. Шаліць, ежы не збіраў. І гэта я яшчэ не ўсю цягаю, бо і не хапляе. Навіть не знаю, з чого почати. Отже, до багать мочі акуратніше підходь. Особливо Вибирай, Сталкер. Хабарчик. якщо крім Хабарчик. немає нікого. Мужики на ранок 3000. Ну, непогано. Можна, до речі, далі пропампувати камізольку, Хабарчику. на обличчі. як в Майнкрафту. Ну, щось є. Не сідай тебе. Сподіваюсь. Обирай! Так, комбінезончик, хабарчик. До речі, що у нас тут таке? Радіозахист, електрозахист, хімзахист. Ага, ну, зрозуміло. Так, беремо фізичний захист, додатковий 30%, на наступне 14600 нам треба грошей. Буде діло, забігай. Так, що там Коубарман? Я так розумію, квести не зміняються. Які... Безконці, де ми? Несторе, загубитись. Важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зоб. Ну, все равно артефакт до пахана. Ви, мабуть, так їх продать, не чекати на ті квести. Ну, його у сраку, напевно. Так, що треба покинути? Спалах. Електрозахист, вплив радіації. Мабуть, продать. Ні. Король. Галька, фізичний захист, витривалість. До речі, мабуть, її і покинуть, і додати один слот, і один контейнер, і запхати 2 гальки туди. О, тут такі 2 впливу радіації слабих. Я можу 2 запхати, і буде у нас середній фізичний захист, де середня тривалість. Так, вага середня, мухолок. Захист, витривалість. Галька то не, а корона просто через вигляд. Корона і так просто хоче по всіх ФПшек на продаж пойде. Сніданок туриста, хімзахист. Ну, гіперкуб. О, пригадав, зараз пойдемо на макове поле. Будемо шукати там артефакт. Опір кровотечі, вплив радіації, термозахист. М, 14 000.
Так, ладно, спалах на продаж ТД. Опір кровотечі, електрозахист, щурячий король. Ладно, вийде так само. Вихор, галька, яны аднолькавыя амаль што. Ну, яны літаральна аднолькавыя. Адзінае, што выхар крыху лягчэй па ваге, і ўсё. Трываласць, фізічны захіст, выхор радыяцыі слабкі. Таму... Не, я напэўна пакіну фізічны захіст і... Самая трываласць. То добра, няхай будуць. Мабуть, потім знайдемо камізольку вже, якої може бути 4 кишеньки, 5. Каніфоль, витривалість слабкі, вплив радіації слабкі. У нас тут таке середнє. На продаж. Мухоловка вага. Вічне сяєво. Ладно, поглядим покуль что. Потримаємо по грошах. Грошах. Вибір. Хабар. Хабарчик. 12500. Так, курва. Не хапляє. Хабарчиком. Хабарчик. Божух, ну я ж хотів назву стриму хабарчик зробити, я забився. Мабуть, ракету это продать. Я все равно не фанат РПГ. Ладно, змянил все ж таки назву подчас стриму такой. Не так написал. Так, треба. Вибирай, сталкере. У мене недорого. Хабарчик. А я, щиро кажучи, більше пришпіл з його аулю, так кажучи. Повертайся з Хабарчик. Обирай! Так, 14 же было. Ага. Так, зменшення ваги 1, збільшення вантажоподібності на 10%. Сюди. Що? Буде діло, забігай. 10 купонів залишилося. $88 кіло. 34. Угу. Все. Зробили як Макс. Одине, що... чекай, чому 2 кіляк? Я же казав, там на 0 можна вивести. Ладно, щось не промацував, мабуть. Так, берегти. М, 21 година, 25 хвилин заховали. Япирака. Маковое поле. Ходим. По дорозе, до речі, його схованки.
Бегли. Да ё-моё, треба ж детектор руку взять. Я не пам'ятаю, коли там викид був. Мабуть, що заспавнило артефактом, ні? До речі, а ми ж на фабриці з Долнів не були. Там є склеп. А десь в этой меже... Нет. А, то у изолятора было. Не на фабриці була. І там як артефакт. Але туди ховати ключ потрібний, чи що? Так, где у нас тут хабарчик? 10 метров? А. Ой, ё-моё. Это через всю эту... через весь завод пройти. Сделать мне подалось. Подалось. Хабарчик. Хабарчик. Шукаем хабарчик. Все, теперь у меня в голове захрасло. Это хабарчик. Да, вот аномалия не ляснула жодного раза. А я ж там все облуту. Я зараз просто прибираю циклик, отримляється. Так, обиходимо. Ну, напевно, з этого боку лепі. Не, все равно зачепил. Валера. Ай, ой, божухна. Дурень. Забылся, что тут такое ще я. А не. А як? Я ну на новую заспавнила? Серьезно? Знову какая-то скам-механіка? Мeh. Помнишь? Ай. Не, ну добре, що я не спавнюсь, не порожнє. Та пожухну, да куди я нулюся летіть? Як-небудь лазерный селект отключить. Я его выключно деле показчика усталявал. Так, дослідження света. Меня. Так, ліхтарик, тип патронів гранат, сортувати інвентар. Это все не то. Ты дыхание, прицеливание, тип стрельбы. Блин. Кто? Ага, паркан. Ну шуем с кирочками. Так. Ну
тільки БН є і все. Але я за інше відказую. Холера. Так, автоматична пальба, тип набою. Ні, ну. А як? Що? Що я натисну? На сиш, то есть. Там ока есть. Чому він нічого не робить? То переключение на гранатник, напевно. Это что такое? Так, это детектор. А мы можем у любого места трунькать? О, як. Только я трунькать-то не умею. Не отключается, на жаль. Телек лазерный. О. Так, пациенты. Варта. Куда пошел? Что у нас тут така схованка, тому будем зараз чистить. На новую чистить. Ты присел? А, присел. Ну и куда он поделся? Здесь она просто не бачу. Можливо? Що можливо? Оп, опять хтось. Ти курва! Хотів постелсить криху. А хтось ті храпіть, йому пофігу. Тут така пальба почалася. А, откуда лук? Тут только никого нема. Я иду.
Добре так хрипіть. Оп, арка, сюди. Цікаво, а зброя, яку я тут тільки підкидав, позникала чи ні? Минулый раз. Да это позникала. Я здесь тут такое скидал. Так, схованка выше. 25 метров. Куди ти зміниш, ё-моё? Я не шапляв жиркова миша. Еще один здесь. Чи ні? А, ні. Всех подбивал. Магчимості, мабуть, з гадом ходить. Потестить його. Оп, аэрка. Так, теперь давайте поглядим, что треба выкласти, что у нас непридатное. Шмат чого. Я дальше забылся квест там поглядеть. Там селище. Еще выше. У нас. Что на даху? А, так мы уже на даху. Не, ну. Так, добро. По дороге... Яма. В изолятор взлетать, а? Як же ж туди у склеп-то потрапість-то? Ты працовываешь схему Локи? Все. Так, артефактику нема. Ну, ви ж так хутко мільйонерами будете. Не, непогано, просто кавлюся. Оп. А, это якраз таки артефакт у ізолятора. Угу. Невже сапраўды патрэбны... А вонь гэты ключ ляжаў. А як я не пабачыў? Ремніти... Ау. Ой-ой. А, ой, это не артефакт. Не разумел. Ой, яшчэ нейкі ключ. Яй-яй. Чотири... 10...
Ти вже обшукав. Неприємна аномалія. 8. Шістнадцять. 17. З якого ж ти боку холера посіла? Факт. 4, 3. О! Вунін. Дерево. Угу. Старий ключ. Добре. Так, черево. Дуже поширений артефакт. Утворюється в аномаліях термічного типу, дещо прискорює ріст рослин поряд. Опір кровотечі, вага. Угу. Все на слабому зрівні. Так, а ключ зараз зникне, коли я эти речення, чи ні? Ні, не зник. -1 написано, наверное. Ну я ж уже двери отчинил. Навошта мне его тримать в кишенях. Так, у ізолятори тут таке ще щось зачинене було. До речі, ті дослідники вже всі йшли, і можна нарешті облутати скриньки, які тут таке є. Броні, зброя у руках не трималася. Нельзя було взяти. Не отчиняется. Не отчиняется. Оп, сюди. Я пам'ятав, що щось там окає. Ага, старий ключ зник, але важкі, які ми чиняли склеп, ні. Тяжкі, накладні. Так. Лутаем, лутаем, лутаем. Все, что можем. Все, весь скарб тут кабал. Мабуть, я ще ніяку браму не відчиняю. Для питання якою? А, вунь, вунь у нас. Я... Да йоми. Хтось стрелять? Ладно, змагайтеся. Уже ваші справи. А я тут ні до чого. Нічого ж не з'явилося, що обшукано. Так. Навіщо мені ще один ключ-то, ну? О, докладніше, чому цей ключ не зник? Третий поверх отримується заблоковано з усіх боков. Склеп мы обшукали. Вот что я. Хіба тут нема замка? О, он лежить. А, бачу, як туди потрапить.
Але питання, як потім вийдемо. Що ти за гук був? Угу. А, ну... ні. А ви хто такі? Варта знак. А вы что тут только забылись? Это не ваша мясцовость. Кто вас сюда запрошел? Як мне той ключ-то прибрать? Сколько он важить? 50 граммов. 500? Не, 50. 50 граммов заскамили. Треба. Недовго залишилося. Де ще можна это ключ використати? Ну скіф, божух, ну ось кенце, ну проскокуй. О. Давай, вискокуй ти, йо-моє. Такі складані. Так, добре, гэта пытанне зачынілі. Пойдем пакуль на макавае поле. Потом вернемся, пойдем по левому боку. И обшукаем, что там оказалось схованки были. Так, шкло навпрост. Набегаем. За детектор-то забылся. А, ой. Не. Крыху неуважливо побег. Вітанки, Михась. Радий бачити, як ми ще. Механік вітаю. Тут не те. А ви добренько поверху. Чистим мапу. Ну, покуль
Зачищені цілком тільки 2, а зараз смітник все ще протягує. Все обнюхать, все обшукать. Фишек на YouTube. Ну, так, ну, конечно. І добре, і далі час займе. А, смажок скріншотика. Добренько. Ну, я ось не клянуюся, щось там, щось, та ну... Выпить спаунится. Ё-моё! Оп. Цікава зброя. В яким стані? У поганим. Викидаємо. Так, маковое поле. Идем. Зараз будемо шукати артефактики, які сховані там, як висвітлилося. Ось мені підказали. Стріму Вольтмана. Докладні Вольтман сам підказав. Ніякі легендарні. Ми будемо шукати. І детектор тамака не допоможе. Я так просто по дорозі на усілякий випадок взяв. Вже недалеко. Боже, ну ми там наші туди прийдемо. Ні. Так, еще маковое поле. Есть по левому боку. Есть тут, который мы шукать. Куди б його могли запхать? Ну, він повинен бути бачний, поскольку я не бачний з детектором. Ну, до плані детектора я його не бачу. Понеслося. Мітя, а ти чого туди заліз? Швидше залазь. Ми з пацанами в хованки граємо. Хочеш зі мною, кумарі? Дається він тамака. А як? Ні. А ні, далися.
Да ё-моё, телепорт. Гранату. Да навряд чи, мені подається. Спробуємо. Ой, не туди она полетела. Ну не. Яно би от куль пішло. Це ніяк. Так, треба вийти. Подихати. Ветром. Так, ми ж з того боку. А ні. Треба далі. Боже, ну начапитесь. Ну кольки можно спауниться побач. Ну просто скам. Теперь так, его докладно не могу. Есть его в этом районе, треба шукать. Печур не бачу. Так, а гэтую хату мы обшукали, подаецца. Перший справок. Бо там якась схованка була. Та яма. Напевно, вийшли за межу. Так, що пустило нас. Ну, штосьці повинно бути прикметне. Побач був артефактом. Нам же ж навряд чи щось робити. Вот здесь бачили. Так, до речі, ми вже повно обшукували ніку схованку знаходили. Угу. Все так. Так, ну детектор же ж его взять. Так, я просто не хочу, как меня знову телепортовало кудись. Кадрово.
Срака. Иди кнопку на этой хате. Да ну ты издеваешься, что? Колодец. Я не упевнен, що його знайдемо. Це артефакт. Ну все, скидайся, не бав. Кажу, що, глядя. Ніякого зяння не бачу, нічого. Добре. Та йома. Шкелет. Эта хатка у нас обшуканная, да и мне подается все ж таки вот мне казалось, что да, это у поля. Бока ли была хатка и близко, да? Ай, телепорты слыханные. Ага, я знову колодец. Так, ну тут такой склеп, який у нас по квесті. Я побачив, коли побач артефакт був, подається. Да ты ж декаешься, я только сюда добег, куда хотел. Не. Ты просынайся, скиф пожухна. Далі прийшлося відбігти. Не телепортуйся. Ти ж сама збираєшся на
Ох, утек. Ох, утек. Спанчбоб, витанушки. Жалуйся. Так, ну я просто только отбег. Беспечную зону протягиваем, далее шукать. Некое тело еще одно. Мы намагаемся знайти некий артефакт, який вже розказав Вольтман, і на маковому полі. Легендарный лес, щось не отримлюється. А, о, знайшов. Дивна квітка. Да ён, пэўна, не топовый. Ну, просто полепей. Ну, мы просто абрабавалі тамак мясцовых квестадаўцаў. Ну, павінен быць лепей. Я памятаю, самый файны быў у Пільши Припяці, пэўна. І ў чыстым небе. Дзе дэтэктары ж і тамака з'явіліся. З дысплеем. Так, один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери термінять біля багаття. Якщо заснути з квіткою на поясі, вона маскує запах носі своїм, але з часом її аромат слабшає. І все навошти. Ну ладно. Ну, ось адтуль гэты дэтэктары. Я не утрымаўся. Ультамака якраз такі былі і арты, артефакты, і дэтэктары. Дэтэктар дакладней. Ну, Макс распавядаў, што ён усё ж такі абраў у выніку іншы шлях, перагуляў гэты момант. І калі б усё зрабілі як трэба, тады просто нагарода лайна была б. Таму лепей злодзеем выніку быць атрымліваць жах. Адсуджую. Ну так. Не, ну я насамрэч хацеў выканаць гэты квест. Репутацыя, ну, якая там репутацыя? Ну, там не больш. Такі далі здачы і гэта і ўсё. Але каб не было тамака дэтэктара для артефактаў, было выканана. Пофігу на той мод, які ў суседняй схованкі быў. А яшчэ мы сёння забралі унікальнага гада, які шахаўскі. Гэты шах-дымат. Ён ужо прамацаваны. Бегаем з'ем. Ну і яшчэ ўсё ж такі таксама не ўтрымаўся, але зараз ужо усталяваны мод на ремонт патаней. Ух. 40% ад таго кошту, які быў. Бо ззаді обло. Просто збіраеш і нічога не атрымліваеш у выніку цераз рамонт.
А у тебе як справа, Спанч Боб? Так, що ми тут таке маємо? Перші три схованки. Что такое? По ваге? А, ну, місце є. А де? Знову какая-то вёска с псевопромінюванням. Ну-ка, зараз галюни пойдуть. Але ми по схованку. Видихайте, пацани, нема нікого. Да ё-моё, у середині этой штуки. І ключ потрібен. Страка. Де ж його знайти? Правда собака була? Щось тут не те. Щось тут не те. Треба шукати ключ, ё-моё, это, конечно, капцы. Ти вёсы шукать. Квитаншки, гамонки. Ради бачить. Як справа. Треба вибігти з цієї вёски, бо усипляє. Не в той бок побіг. Так, усё. Сіла. Заховаться нельга яшчэ. Есть, заховаліся, вяртаемся. Можу на ключ шукать, это капце. Так і так. Эту вёску тяжко оглядеть. З гэтай галюны. Для того, що тільки спавняться без конца вороги. Ага. Ну, всілякий випадок. Ну, як справжня пошвара. Щось тут не те. Щось тут не те. Де ж гэты ключ-то шукаць? Я щось чув. Чаму дзверы зачыненыя, што сюды не заходзіў хіба? Я щось чув. Щось чув. А, о! О, де ключ був, я сюди чомусь не зайшов. Меня, напевно, задушили гэтыя бясконцыя спаўны. Херня. Не спать, Скиф, не спать.
Щось тут не те. Это кот? Что это такое? Я знаю, ти десь поруч. Это от яго все атака ідзе? Да ну перенабей ты уже худший. Перевіряю! Видихайте, пацани. Нема нікого. Ну, Я знаю, ти десь поряд. алло, вітаю. Так, треба вийти за межу, бо помрем хутко. Я щось чув. Да кольки йому треба-то, ну? Я щось чув. Ми зараз помрем. Ти невчасно. Зараз той, що нас присиплять. Ну нарешті. Прочесати периметр. Що, мінус голіни? Нарешті. Ну, теперь хоч іде. Ага. Ще один повеличный магазин. На, продаж буде. Ну, отрымливается так. Давайте зараз глядим. Летела низнику. Шестикаля того. Ну, коты на угол-то у модах з'явилися, але там ока іншие были. Ну, там теперь можно вёску обшукать. Спокойненько, не клопотя снявши. Да я мог щось пропустить через ті гуляни, бо я ну задёбывало просто. Да ну куди ти мене смокчеш? Нічого. Собаки.
Ну тут тільки протиснуться туди нельзя, ну. Ну що знову за скам почався? Гульня. Ні. А. Риба, типу. А вийсти потім є. Я ж тут таке не виповзу. Ну скам. Пастка лутовая. Ох, утек. У мяне такое ўражанне, што яны распрацоўвалі гульню з функцыяй легче. Ну, то бок не толькі прысесці, а яшчэ ніжэй апусціцца. А потом у пэўны момант альбо прыбралі, альбо забыліся, што гэта такое. Бо было ж месца, куды таксама быў лот, і там нібыццам трэба было запаўсці. Ой, не. Мужик, ти не Ай, божух, на. пише, хто такий. Ну, я не ховався. F5. Лишник F5. Видихайте, пацани. Ні, я не заховався. Є щось тут. Видихайте, пацани. Нема нікого. Готовы. Ну так, все то же самое. Ничего не изменилось. За полгода. Так, гэта абшукана. Тут так сховак з гары. Ой, тое ж самае зрабіў, тую ж самую анамалію заляцеў. Оп, зато і зараз колбаска заспавнілася. Место одиницы. Так, зараз заховався. А где собаки? Щось тут не те. Да вы что, стекаетесь, что?
І що? Куди він пише? А. На той світ він пише. Розумів? Де його зброя? Ай, ти... Інші тіла. Так, это обшуква. А, тебе не обшукал. А где твоя зброя? Непридатную викладаю. О, так, в видатному стані на продаж буде. Эту хату обшукував. Виглядає ніби сам би так. І гэта, напевно, обшукував. Серьезно, не можешь заползти? Ну, з іншого боку обшукаємо. Тільки ще далі поїдемо по схованках. Оп. Тепер ніякі. Фанчбол, щось з кірочками. Записи сталкера-натуралиста. Записи спостережень 56. Собаки тут не просто дикі, ну є ієрархія. Територію на північ не випадково мітять. Даремно мене з інституту тоді вигнали. Даремно. Угу, хатка-то зачинена. Ага, дірка в даху. Тут, ну серйозно, не? Так, ладно, я уже позднее дообшукаю, бо молоточек. Уху-ху.
А зараз-то що не так? Это уже інший. Ой, божухна. Холера працювала, ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Не, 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 курва, обошли, захопили. Что? Это навод не дида, что это такое? Ну, 97. Зрозуміло. Головное не забить, он маленький. Не, куда? Не! Не, ну куда он побег? Ну курва! Ну да может ты под этот стрел посунувся? Зараз я його щось додам. Я Підпалила хуйню! Я підпалила хуйню! Нашу ти це? Я напевно модифицер шиповості перезагрузив ті що. Ой, просто мем некий. Ладно, до хуйни. Ой. А я не убачив просто, що це кавалок подлоги. Ну ось, Причепив. як чудовно пройшов день. Посортували куфери. Так, о, спрацювало, я вже думав, залагало. Вітанки, ребята. Меня законтролили. Ой, я вийшов. І таке один. Треба дерево підсекти ще. Так а ось ми зробили некие кілки, койли, а секери не зробити. Ой. Что это за червяки такие? Ой, боже ты! Ой, какая физика! Ще один. Треба, напевно, ця... Ну, я помер. Боже. Что, ты так само утек, так? Бракен! Зараз Ерику зайде. Треба знайти того, хто злується на образи. А як ти образив? Ну, я сказав біч. А я йому такой лагаю, ну не треба так. Не бойкай! Не бойкай! Не бойкай! Якое что? Я літерально підскокнув. А, я ще живая? А куди я? Ой. Боже. Рацию дайте. Ой, тримай знак. Такі собі змінюває. Почекайте.
Виглядає так, звісно. Что я голова так Валим. Твою хера тобі є пісів. О, таке хлібні крошки. Ой, бляха! Что? Я боюся? Розуміє Джанго, ті, як то мене. Так, давай грай. Так, я беру чу. Я каточек, у меня лапки не может. Да не. Что, F? Ну шо ты пришел? Ну и? Правда, и мимик ходит. Ще мімік з'їсть. Не холера тебе пожадания такие. Так а чому ти її тікаєш? Ой, Аккуратно, мины! а! Ой, 8 гневная карма. Подаю себе не мимик здесь. А, я зашипился. Я закрасла. С другого боку обойти. Осторожно, он там чекает. Там. Юпи! А, юпи! Я не дамся вам живот. Не пам'ятаю, кольки там за перемогу команди у баскетболі є. Чи 200, чи 300, хто більше очков заробив, ще додаткові 100. І це ж золото. Так, я його заблаговоняв, тікаємо. Благовоняв. Як справжній комуніст, невразливий щодо його примусової капіталіст. Головне не забіть, він маленький. Некуда! Не! Не, ну куди він побіг? Ну курва! Ну що це за... Може ти пан гэты стрел посунувся? Який ж пацок, це просто нема слова. Ну 100%, я його шукав, божух. You can run, but you can't. Damn you! Альтернативно жить. Ой, собака. Ой, Чекай. Та ну. Картина масла. Утякає Локі, за їм собака. Ну, частково все ж таки інші кліпки виняє, поглядів. Ну, частково. Ну, той варіант був лепій, ён сапраўды вось лепей не рандоміў, але, ну, я маю. Щось він обривався. Ну так, іншим часом щось інше. Мне яшчэ не падабаецца гэта анімацыя змены паміж кліпамі, гэта я ж казаў, гэта сервіс нейкі. Ау! Ау. А то і локальне все ж таки лепей. Як сюди на дах заскокнуть? Повинен бути некий шлях. Там окадірка. Можна ніяк у будинок-то потрапить. Ну, один я бачу ось тільки через плот. Тривалості не хапляє.
На такі скукові випробування треба було робити паркур. Догульні. Бо дірка все ж таки, мені подається, там не просто так. Вона зроблена, шлях у войсці ніякі. Давай! Ні. Кінце ж усі позачинені. Замок з боку не вибить. А, там якась стіна. Да ну куди ти кидаєш? Лера. Оп. Не, не туди. Ну вон же ж дірка. Мабуть, там якось правда нічого нема. Ти не бачиш Прозакенс? Мені присмучає все ж таки дірка та... Ну ладно. Бо тільки час марнуємо. І тут таке зачинено. Ой, аномалия залетела. Сюда не залезти. Да что ж такое? А не, можно. Телепортує. Криху. Мабуть, я тут таке вже обшукав. А, я обшукав уже цей будинок. Так, что маем еще? Ну, еще 3 схованки и смітник можна лічить маль зачиненим. Можна буде переходить. Куди? Дякую, дякую за першу руку. І, конечно, хопить своє.
На соседней какой-нибудь локация. Серьезно? Киев настолько гладкий, что не може у автобус заползти. Капцы. Здесь печора есть. И артефакт. Ого. Что за аномалия такая? Ну, короче, там артефакт. Ну так. Дує його моцно. Так, шукаем печору, бо схованка десь і голубей однозначно. Не на ту така? А в это место, а здесь ниже. Иди. А, во, печора. Знаєш, Вася? Мабуть, тут такий ще артефакт є. Забитых снорков, что? А ось схованка. Ага. Вікти букет у доброму стані, добре. Ну все, ходим по артефакту. Правая аномалия. Квітанки, самовар, ради бачить. Що ти бульбашки робять?
А, це хімічна аномалія, зрозумів? Мені просто було цікаво. Спробувати. Ай-яй. Як тебе справи? Аж новенького. Даємо. Ну, хтось заспавнився. Нормально. Добре, добре. Кем я набились? Ого. У мене зброя. На продаж буде. Куди? Артефакт уже зачем побач? Не наближайся. Тридцать 32 метра. Глядите, як він ториться на велізне те. Ні. А, ого, з'явився. Та знову хтось припився. А, ні, це не ворожає. І став на свого поплечника. Що? Ти навіщо намагаєшся забитого рятувати? Ти зачем дурний? Яма. А це що таке? Если поврежден у нас. Да ну хопит, ну серьезно. Хопит спаунится. Їжак.
Ну що, традиційно. Сипанули, суки! Що таке, Фукс? Ага, мені шило. Ну а що я не покутувати буду? Допомагаю. Мона. Так, все, не могу рушиться. Ну от паузіти в інший бок, та аномалія. Ти будеш міняти під мене. Усі. Не, ну не хочет отшипиться, да? Угу. Ладно. Напевно, варто зараз погандлярайся, бо мені вже просто не хапляє місце. Я пошні 3 схованки. Вже потім. Можна ще, коли не забудуся, взяти додатковий квест. Знову хтось заспавнився. Идите у сраку просто. Боже, это нам кілюз на 2 вибігче. Ще можна. воно мені. Ну до сраки, так до сраки. Пять кило. Маньяк скинуть. Ладно, таким чином скидаем. Да ну не тое ж я натискал. А, чекай. Мне меньше за 5 кило треба скинуть было. А, во, один пистолетик пойдет. И что намалю?
До 40 аномалий, что? То як вороги спавняться. А, я вже забився. Ну так, так. Є такое. Нормальная небесная зброя. Метров jeszcze piekrzy. Żach. Окей. Бежим. Крихом. Не то, як б тут можна було пройти. Я, до речі, бачив мод там, поки шукав на на ремонт питання, мод, які роблять кишені безпомірними. Але ну це вже літерально чит. З того боку я прийшов. Треба виходити. Так, зараз анімація записана. Ще раз видіться. Не прийшла. Да ё-моё, далеко обыходишь-то. А что это такое? Ничего.
Та ну йоме. Цікаво. Та ті там, божок, на той головний войсі, кольки можна обиходити. Та, мя. Решті. По тому боку я, напевно, просто обиходжу. Ладно. А, до речі, які я скидав, що не зникли. Угу. Терекону тепер важко доведеться. Так, поглядим, что у меня... Ага. РП-37, ТД... Куфар. Меньше на продаж. А что той вожик? Радіозахист середній. Да. Является в зоне нечасто, утворюється аномалія кислотного типу, занурення в пробірку з фізрозчином активізує прискорений ріст голок артефакту. Процес зупиняється, коли голки повністю заповнюють собою ємність. Так, черева, кровотечі, вага, продаж, напевно, путі. Квітка. Так, на продаж, это покуль складом. Так, хабарчик зараз. Щось. Вибирай, сталкере. Хабарчик. Хабарчик. Пистолетики. Так, 9000 в добром стане. Ага. 9000. Ну, непогано. 15 000. Здобыли. Повертайся з хабарчик. Хабарчик. Мод ще треба було продати. Ладно, зараз. Це мод у нас усталюваний. Хабарчик. Хабарчик. 1500. Повертайся з хабарчиком. Хабарчик. Так, тепер знову оптимізуємо інвентар. 114 аптечок. У куфера. Душить бінто. Ой, так. Лишнюю гранату скину. 88 гранат.
Так, это 9.19 складаю. Это так само складаю. 5.56. Ну что, так само 5.56. 62, 308, 9.39. До речі, шроту треба б докласти собі. Ну, ось нехай будуть. Усё, больше-меньше оптимизовались по боям. Хотя до инженера. Сподіваюсь. Обирай! 10 тысяч. Ремонт. Боже, на їх это 40% от кошту того, який був. Ху-ху. Это у меня все в поганом стані. Обирай! Да, прибытку мы не маем. 5000. Напевно, через аномалії я это все пошкодив. 4 купончика не хапило на ремонт. Пистолет кулемету. Продаем грилку, пиво, хабарчик. Вибирай. Хаб. Повертайся з Хабарчик. Сто сотку тебе стоит, что через аномалии Шленда все же настолько сапсовалось. Обирай! Так, протегаз 3500. Буде діло, забігай. Протегаз треба відремонтувати. Блин, уже грошей нема. Трасса. Я хотел что-то пропомповать. Є одне діло. Пусте, але прибуткове. Давай. Мої приятелі готують теплий прийом одному боржникові. Треба їх підтримати, щоб він швидше поплив. Навар з нього поділимо по-чесному. Тобі, сталкеру, таке, як 2 пальці, а купонів піднімеш. Згоден? Кому організовуєте зустріч? Ага, зараз тобі скажу, і ти сам його пов'яжеш. Ім'я знати не обов'язково. З тебе тільки присутність. Як часто такими справами займаєшся? По-різному. Це ж зона. Тут все не постійно. Але не хвилюйся. Ще зі скаргами ніхто не приходив. Звучить просто. Я в ділі. От і славненько. Я точку скину. Друзі зустрінуть. Пастка. Зробиш все, як скажуть, щоб угода пройшла чисто. По оплаті вони в курсі. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Ну, ходім. Не бачу. Другий. Знаєш, у нього все... 500 метрів. А у який бок? Угу. Біля ізолятору. Між фабрикою та ізолятором. Хм-хм-хм-хм-хм. Хабарчик.
Нічого нема. «80 метров». Нормально, пришли. А, так, я вот эту зброю не перенабил. КМ. Кабачик. Кабачик. Тут таке. О, і явився помічник. Шуруй вперед, бо дряко бресує, що робить. Боже, это бандюки. Кто из вас бодряк? Борзые. Ты? Да пожух, надо спынись. Тупай, тупай. Ти цей ляхами шевели. Мужик. Ну, Ну, Валь. Тупай, тупай. і що? Говорити із Санєю Бодряком. Ну, Валь. Ти цей ляхами шевели. Тупай, тупай. Капсин заглючив. Ну, Валь. Тупай, тупай. Шо? Шуруй. Сам шуруй. Зараз забиваю. Ну, Валь. Ти цей ляхами Тупай, шевели. тупай. І що, квест не скидається? Прибити бандитів. І він забагався. Ну я зараз спробую там запустити. Кліні. Кліні будемо когось таким чином виконувати. Варіантів я ніхто як бачу. О, і яви... Шур... Ня. Ну, Валя. Ня. Тупай, тупай. Я зараз тобі потупаю. Зміняти хоче. Мочи його! Хто? Кого? Ви? Серйозно? Не збираюся я злінять. Бандеролька пішла! Ух ти, бандеролька. Ей, сталкере! Підходь, я тут! Як і п'яном.
Так, ну, ладно. Не проходит какой-то квест. Бавец. Ей, сталкере! Підходь, я тут! Та зачекаєш, божух, ну у мене важливі справи, мені треба все облутати. Ідея он. Ну шо? Давай потім. Да вы здекаетесь усе, ти що? Знаєте потім. Ти сам мене не кликав. Може, бінт знайдеться? Треба підлататись. Ось, тримай. Дякую. Бандоси мене істотно пошарпали. Добре, що лише на гроші попав. Думав, живим не виберусь. Бабай, сука. Його вбити мало за таку підставу. Хоча Що взагалі там наспівав цей розфуфирений бандит красиво. Думав, грошенят отримаю. А отримав прикладом по голові. Якби ти вчасно не втрутився, то й Що можеш про нього розказати? сидить на тіріконі та пропонує сталкерам заробіток. Моїм друзям допоможете, хабар порівну поділите. Тільки це все не гіналово, а хабар у сталкерів його дружки віджимають. Він цю схему по колу ганяє, і завжди знаходяться ті, хто ведеться. Допомогти розібратися з бабаєм. А давай! Є одна думка, може спрацювати. Він зазвичай на тіріконі тиняється, там його не взяти. Але якщо звідти виманить, то замакрушить не проблема. Тобі так точно. Але діяти доведеться самотужки, інакше план не спрацює. Ти в ділі? Добре. Припустимо, згоден. Який план? Іди до бабая і скажи, що я залишився живий і буду мститися. Для правдивості покажи зброю його другана. Натякни, що йому краще бігти. Хоча він і сам буде трястися за свій зад. Коротше, витягни на вулицю, щоб з ним розібратися. Шкода, особисто не побачу його смерть. Але слово даю, за його голову купонів не пожалкую. Та лепей самому. Ну, гэта ж звычайна, канешне, да гульняў, што ўсё сам робіш, але ёсць гульні, дзе дапамогу табе суюць. І, шчыра кажучы, лепей б не савалі. Тому все добре. Так, що тут таке ще? Бо, хутчэй за ўсё, непіси, яны просто по ногами шлендаються, так і перешкоджаються. Так, ладно, идем далее по квесте. Оружие все ж таки зрозумів.
Скільки ж тут капуштаров, і усі з бандерольками, та, а? Так, что это? Ну, обшукивали не? Ну так, обшуканная. Знаешь, к проводникам. Моя ведьма до смерти не расплатишься. Ну. А, мы тут только по квесті, певно, приходили ніяким. Тільки чомусь я бачу... Ну, я одну скриньку медичну. З якої я кінця зірнув, я ще її побачу. Рестоя. Где оно было? А, нет? Не. Стяжка? Не, ну іншим часом трапляється. А, во. Але зараз не побачу. Гансмоук, іншую з киришками. Нанесемся по схованку. Правка. Что за губ? А, это тушканы. Ключ шукать. Дверима. Так, отримайте-ка ви гранату, а? Того така же. Это варта? Я думав, там все ж таки ніякі... Хлопець отчиняв двери, а у виніку это тушканы отчиняли. А мы уже потрапили всередину. З іншого боку треба було звести. Я знав, Федіка буває. Так. Такая, а где? Это же края.
Так, залутали. А, старикону треба його витягнути. То бок ми до галера вернемся. Добре, тоді зараз обшукаємо це місце. Шукаємо схованку. І амаль скончили со смітником. Двері я відчинив, каб забрати ту схованку. Ну, у виніку так отрималося. Оп. Треба пожерти, а то скіф уже здолав завести в автобус. Непорядок. Ж не протискається у його. Ну, каб була така магчимість, гэта б я у першую чергу набыв. Без жарту. Бо для мяне гэта просто must-have рэч. За коммуникацию. Как по всем локациям. Комедийное шоу было. Непогано. О, отрывалось-то як хутка аднаўляецца. Калі на 2 нема. Як можна бегаць як шалёная. О, это у нас артефакт яшчэ натрывалось. Ну, я яшчэ ад энергетыка бав. Ну, то не больш. Можна хутенька кудись прибігчи. А, ось баф скончився. Ми до той аномалії вернулися. Ага. Эта забудова у нас не обшуканная, вот что там, ака. И як туди потрапить? Ага, ось вище. Лиш фургончик. Приходится и все.
Як, напевно, Броніця двойки дав. Зрозумів. Не хапіло крихом. З холєри. Побач. Мя. Все, готове. Другого хоч нема. На підході викид. Траса. Укриття. Повторюю. Наближається викид. Усім перейти в укриття. А, я могу не зачинять, я могу глядеть на выкид. Ну, чекаем. Там речь можна обшукати по кулішам. Ого, є же кульки. Ковбаска закатилася. Не могу колбаску забрать, она далеко. Якийсь бездопоможний ти скіф, капці. Всім. На поверхні викид. Будьте вкрай обережні. Укриття не залишати. Про закінчення викиду повідомлю. Ой-ой-ой. На другий поверх нельзя вести. Ну зато и перед отчиненными дверями можно глядеть, сидеть. Усе бійці. Відбій. Викид. Завершився. Усі по місцях згідно зі штатним розкладом. Ух, навалился ног. Танки, Макс. Ну, досмоктовый смітник. Додатковий квест один застався. Ось, саме. Дві локації ще обшукати. Буду переходити, напевно, сюди. Друга колбаса, як це канала. Вчись добре.
Ну, у выніку я все ж таки не витримав, сливав мод на ремонт потаннее. Зараз їм бігаємо. О, треба на твою вежу зазирнути. Ну, то не ремонт. Как бы... Не, ну... Покуль без багаюзу. Покуль меня это вот это... Будем пробовать ремонт. Ну, через мод это все ж таки управление не дохопує ліпше. Багаюз то багаюз. Бо там, кажу, просто гроші. Та ось. Накручується. То не зовсім тоє. Просто танній ремонт, а все інше як і було. Ну, то, что продаете в этом же коште, ну, в любом выпадку не... З грошима тамака. Щось робиться. Як повольно мапа обсмоктую, там Вольтман уже полову зону обшукав, я тільки смітник скончую. А, о! Это депон, боже, ну нарешті, хоч щось знайоме. Я, до речі, ще один артефакт знайшов з середнім поглинанням радіації вожика. Так, зараз. О! Куди? Куди, курва? Блять. Это першее за сьогодні? Ага. Я вчора знав. Да это просто лутомания, справді. Каратей, зараз покажу, де. Ось тут таки шукаю этот артефакт. Дощ техніки. Там буде іншого вигляду, але з тим же діянням я його просто виклав. Далеко. Ага. Все ж таки, как попрануть артефакты поцікавее. Ты ж не только будешь эту самую горелку криштовую слепишь. Рака. Лепишь все ж таки это через артефакт нейтрализовать
Негативні ефекти, йоме. Повніше здесь. Рака. Побач. Ну куди він перескокнув? А, во. Це вже інші. Бери ти, блядь, дурень! Курва. Ай, боже, так ти анімації шлихне. Была причина выпита. Крыльстопадские части не причина. Дякую за подшуханку. Скудная аномалия. Утка обновляется. Спавнився. Ну куди? Інший артефакт. Ну бери ти, божух, ну що ж тут ёлуп-то такі, ну что это такое? Этой анимации просто лайна. Ай. Артефакт, до речі, кожен раз зміняється, що цікаво. Якщо ж не може там АК-3 бути. Ого, це зашмат було б все ж таки, Альома. Ну так, довольно. Ти ж курва ще пересовується туди-сюди. Ну де ти? Ну побач же ж. 3. О, з'явився. Бери, не помирай. О, нарешті. Так. Усьо. Палок. Электрозахист слабкий. Угу. Давайте дойдем до конца туннеля. Мабуть, там якась схованка, як в оригіналі був. Заховався. О. І схованка. Мне больше не за аптечки кривно, а за то, что ремонтовать саперка. Панцир. Сердитая аномалия. Война. Так. Плюс не вышли. Бо надто запаскудів на тих аномаліях усё. Я, до речі, позаду забався там схованка ось на той вежі.
Вернуться. Чому мені те повідомлення таке висить? Скільки автомат турне. Своє працю буду іншим часом. Вон тамака я не оглядел. Турбунейку. Ну, у меня просто отбивается все. Like или ban evader, restricted, best viewers and ось гэтае лайно. А потом поведомление то, что voicebot побанил. А ачивки працюють. А, я уже обшукав. Коли я поспів. Сьогодні ачивка ніяка була. Ну, принаймні у Xbox працюють, а що у Steam, я по Steam я хв. Ну що, ходімо депо зазирнемо, хто там сядять бандюкеті. То есть jeszcze. Уже? А, ну напевно просто не обсмоктував ще. Не наробив. А, зрозумів. Скринька не разбилась. Не соправдно. Ой-ой! И я не разбился. Навошта я гэта рабіў? Бо я каточек. Можешь скидать рэчы. Нет, тут так нічого не буде. Депонійка порожня. Бандюки. Зеленый кожный раз целик, я не разумею. Ворожие, не ворожие. Цим до пахана. Не ворожие. Не, ну я ж бачу, что это самое, ну просто... Бачу, это не оружие. Так, як би сюди заскочить? Що таке? Ну я наводил зеленое. Эй, натиснил К. Ну мы іншим часом так робимо. Ось так.
Просто по оригіналу я пам'ятаю, там, ну, дивись, я пам'ятаю, що можна було просто навістися, почекати криху, і було бачно, хто це. Або через бінокль. Виглядіть. Ну так. Ти кажу, що іншим часом не розумієш. Бить їх, не бить. Ну, поглядим, чи є які тут-небудь квести, чи щось подобне, а потім вже можна їх тогось. А ну, як тут така гандляр ніякі сидять. У кого щось корисне. Ханамі. Ну, шаха ми поки не зустрікали, тільки його схованку. А бар, які, ось гэта, які, ну, на смітнику бар бандитський. Його вже нема. Мені не сподобалося, як яны розмовляють. Ага. Ну, нехай я не потешиться, я тут посижу, погляжу. За мяне курвасмок усю справу зробить. Не бачиш ні холери. Добраніч, доброго відпочинку. Дякую. Дякую, що я вітав. О, можно пожертвовать. Я что, курвасмока забили? А, не, дали бьются. Я у бандитов не верю. И курвасмок их повинен забить. Ну-ка. Не, ну ты поглянь, живые. Куда? Да куда летит-то? Летелось еще. Одну эвку убил. Ну, кровосмоков забили, да вы шо? Та що ви у ту стіну глядите? Що її цікавого? Не давала спокою мне эта скринька. А, знову той жарт про хімзавод. На стіні написано. Хто у вас тут такой пахан? Боже, ну да що за ним такой? Ви в адекваті, не? Привіт. Бувай. З цим до пахана. Дядь, з цим до пахана. Знаменитая.
Іди он з бугром перетри. Лями. Ну, як варена колбаска. Да дайте пройти-то пурхнув этих вашего дурни поглядеть. Щось мені подається, я не після такого не виживуть у мене. Ладно, ладно. Ну ж, ну ти бундюки тоді. Тема. Ладно. Я хотів просто по-тихому їх. Той, який поміж тригерився. Ну, все. Пускай я капці, я не ведаю, як я це буду все витягувати отсюда. Так, куди я тут таку зброю поскладали? Не, подиви там не було. Що погано з місцем? Ху-ху-ху-ху. І шлем. Бля, прикривайте, звалюю!
У мяне кішені бясконцы, ну куды вы яшчэ лезеце? Капцы. О, АРка. Треба брать. Ага, яшчэ і ў добрым стане. Ну, придется карацей некаторую зброю скідаць ужо. Бо іншых варыянтаў я не бачу, як так ўсё аблутаць. Ну, ж, напэўна, пазнікае ўсё роўна. Так, кракер берем. Чорна Зена, допоможи. Мене сьогодні ледь не завалили нахрен. Наче урки якісь. Не знаєш, хто міг мене замовити? Мені б хто допоміг? Варта заворушилася, нагнали ряджених. Щось не віриться, що вони організують парад. І взагалі, хулій Нестор проблеми не вирішує. Ти ж його ручний технік. Срані сканери, ось чому. Радій, що ти з нами в цю парашу не вписався. Так. Кого обшукав, кого не обшукав. Боже, на їх тут таке стільки. О, теж, ну. Полетів куди. Ще палений. А, так, это я його повикладав. Оп, є ще кракер. Берем. А, не, зламане. Не берем. І це зламане, добре. Щось у мене 9/19 мало набоїв уже. Та ви що, здекуєтеся? Тільки та варта прийшла. Эй, я ж не брал этот пистолет. Да хоть не бейся, вы хоть не плачь. Ауф. Да, ё-моё. Диск косуха. Семнадцать 200. Ну, на это 100% на продаж идти.
Скіф у нас обжерся знову. Ну что если можно собрать с той зброї? Я краху місце визволяв. Так, лайно. Лайно. Ну. Ні. Треба. Інакше я буду довго йти. Дорожність тоді не буду брати. Та ну йома, ну знову почалося. Потенційна небезпека. Він десь поряд. Перевіряю. Ти обов'язковець? Розосередитись і почати пошук. У-у. Увага! Ціль не підтверджено. Так, ровно 75 кило. Хули они тут только забылись? И шо, в такому добром стані? Не. Желтенькие. 43%. 40. Так, ну все, другий поверх мы оббегли. Нужно все листе. Пойдемте расхованку. Ой, бля. Столько луту покидать. Не. Что, не выкрыть, что?
Гроші! Гроші! Ну що перебіч, не бігай же ж туди-сюди. Тим більше я не впевнений, чи не зникне той лут, покуль я буду. Туди-сюди нестися. Так, я хочу туди зазирнуть. Раніше там артефакт був. Ага. Бля, тут така аномалія, яких у мене не пекло, як пам'ятаєш, буксі. Коли я без конца помирав там, яка... Коли район десь далі. А як туди потрапить? Давай, заскокни, ну ты ж... Дурень. Серьезно, знову у тунелі заспавнився. Серйозно? 33. Тільки, до речі, колонки нема. Нема. Знову тунель? Серйозно? Готовы. Я справді ще позаду почув. Перелетів кудись, курва. Бенгальський вогонь. Ну-ка ж.
Електрозахист слабкий, вплив радіації слабкий. Дуже поширений ефект, утворюється в аномаліях електричного типу, схоже на зіпсовану роботу складу. Бенгальський вогонь використовують для створення батареї надвисокої ємності. Не ховаємося особно, напевно. «300 метров до схованки, побегли. Ой, да сами там и стреляйтесь. Пофигу на их. Ты шо вы до меня пусть паузете? Сами там и кабеетесь. Мне не цікаво зовсім. Гранати я не сюди кидаюсь, да? Так, это отрымливается. Ось гэта купа смецця. Дык вось атрымліваецца смятнік цяпер які. Дзе ён быў? Все ж таки падобна на тое, як яно было раней. Повідомлення для Варана. Варане, а ти не брехав, як я вже зрозумів. Але якщо ця приблуда паше, нам ці ложки взагалі не потрібні. Тільки уяві, яка лафа буде, а? Коротше, спробую цю херню запустити. Я тут колопнув одного, він швидко заспівав, як вона поруч чекає. Закайфуємо скоро. Угу. І що це? Обшим'ю. Так, новых схованок не з'явилось. У меня где-то ПДАшки только в кишенях помноживаются. Ага, тут такой у нас переход до этого Тарнгена. Чому комп'ютерна? Я знову згубив. Що була розмова? Ой, Скіф, молодчинка, знову не пройшла анімація. А, ПДА? Ну так, так. Що, є ще один? Да вы не ошалели там? Что відбувається? Є ще два.
Мінус один. Ти курва смоки, ё-моё. А? Я ще один. Та що відбувається? І тут таке що, это у нас, як його, полтергейст? Ну, полтергейст є ще. Ви що, ляснуте? Сходив по схованку. А? Слеш, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам. Як у вас? Сталкер прийшов. Чого цікавенького? Так. Ой. Покриху обсмоктуємо всю мапу. Ну иди. А, и он с горы. Ага. Вітанки, вітанки. Дякую, Шрезерейт. Мне по-доброму туди заповзти. До шротнику його. Ему насувать. Ось зараз на межі з гитом, як його. З переходом до бару. До рентгенів. Але поки туди не йдемо, я просто прийшов по схованку. Помри ти уже. Дорогі, дурний. Тут тако у нас одразу 4 ці 3 курвасмоки і полтергейст є ще. Ну, це, конечно, тут шпіл ніякий. Що, безсмертний? Куди? Поки можна. 3 аптечки залишилося. Да. Стан уже поганий. Записка для Алекса про волівців. Алекса, даремно на волівців в бочку коцать. Дьяволо. Ну скам, лухта, боже, ну со шротником еще. Не, ну что это такое? Я ще один курвасмок. Ну вы адекватите як? Ой, пожухна, гэта просто спаун лайна, ён так уже починає дратувати.
Зноўку у нас большая частка грошей сыдзе на рамонт. Зараз зброя, гэта ўсё. Шмат спажывалася. Вітанчкі ж, рада бачыць. Што ты як? Ну, сёння ўсё ж таки не пайшоў прыстанак Ехава, напэўна, будзем намагацца дапраходзіць сталкера. Да, гэта, конечно, далёка. Як у тебе справы? Обманул. Тышку уже амаль не засталось. Раз. Но другой часткі так. Я ведаю, що не шмат. Што я не ведаю, колькі часу займуць дадаткі, якія там акаё. Гульня, ты просто шалела. 5-й, ці 6-й, блядь, хурмасмок, вы что? Ай. Бачаю, шалаюся, но просто іншым часам усё раздражняе моцна. А, супакойна гуляць у сталкера? Где-то схованка облута и пойду отсюда. Я на сгоре. У меня были думки, ну я знал, что таки, я не ведаю, коли что там по этому. А, о, забили нарешті ту холеру торгейста. Не ведаю, колькі там часу на DLC застанецца. Вонка з гары. А як тут і залезці, божухна? Тут таке і так гэтае лайно не дае падшыць. Ваш пераскокваць. Ну гэта трэба на гэтую скелю неяк дастацца. На якую не можа заскокнуць. А, о, не. Атрымалася. Ну і всё. Теперь как курвасмоки сюда и не потрапить. Можешь спокойно пойти, полутать. Єдине, що зараз не заховаюся, на жаль. Да, ну нет. И он не может тут так проползти. Ну ты жар. Боже, ну скіф. Ну які ти аніякі. Ну ось туди тобі і шлях. Ай. Дубка не пячи. Ну все равно, вы 4 курвасмоки, ну это просто зашмат. Ну, 5 докладней. 5 уже. Добре, что хоть там хтось отстрелил, добил того полтергейста, який он по трубах там кашлендався. Ну як ви сюди заповзти? Да чапись ти шматлайна. Еще один затриггерився. Вы у адекватите як, распределовщики? Ну что это? Это спаун, это просто некое лайно, бо мы забили 4, и они почали на новую спауниться, здесь хвилинки 2. Ну это не серьезно совсем.
Ну, напевно, мають операцію хлопці на контруправління Алайфу у этого. Рестокнув реген. Ну і як мені на ту скелю заповзти? Да отшапитесь, дайте схованку залутать-то, ё-моё! Як же ж отпякає-то, а? Нарешті. Який обиход довгий. Ну а там, як відомо, у схованці буде просто нічого цікавого не буде. Буде ніяка лухта. Тільки не кажи, що ти тут така заспавнилася через те, що не заскокну. Да я ж зараз заб'юся. Не забився. А, не, ну ты поглянь. Ветер воля. Все-таки что с ее? Ладно, плюс увидим. Легкий комплект спорядження групування волі. Зазвичай використовується новачками, а лише шановні серед ветеранів за спортивну зручність. Ну, по показчиках, конечно, слабый комбезик. Поглядим, что там промацовывается. Ладно, понесли лучше на продаж. В этом займемся этим квестом. А, так, треба аптечку перепризначити на хуткий слот. Дякую за подшуханку. Так, все, чекаем. Я не хочу с этими кровосмоками биться, просто за дьяволу. Да и шорта у меня не то, как шмат тоже осталось. Сколько мне там укоперся? Паукеля. А сюда могли бы скласть какие-нибудь артефакты. Мясо-то некая тикаенькая. Ай! Что это было? Что отбывается? Что это за аномалия такая? Ох это! Ну вот не аномалия. Напевно, ворог ніякий. Я вже навіть не пам'ятаю, як там бюргери билися. Напевно, ніяка холера тут така сидить. Не надсилає ніяке лайно.
Ага, у будинку не такое. Картка. А ти курва така. Де я потрапив? А ось і картка. Від майстерні паяльника. А йома, я на одноквестову локацію потрапив. Головному квесту. Ну ладно. Ну, паяльник, ты мне винен после такого дармовый ремонт. Лучше. Ключ муфти зворотного типу, напевно. Жухна. Ау, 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 ау. Ведь не спекся. Треба було з іншого боку використати. Ладно, дурень. Опа, а это что? Збільшений магазин для М10. Кулеметом 10 Гордон. А, угу. Узішка. Ще більше тра-та-та-та. А, это електричне. Зрозумів. Вітаншки, повинні ти бачить. Німак сказав, що ти вже пройшов. Сталкера. Или щось не там не так відбулося. А, 2 кончатки на того. Добре, віншую. Ну, нам до этого далеко, потому что мы все обшукиваем, мы все в это пригода на 20 хвилин, як кажется. Бо я тільки зараз зачиняю смітник. У нас цілком обшукана малая зона де кордон. Потом будем рушить до бара рентгену. Повністю переприходите. Ага. Де інша кончатка. Ну так, сподіваємося, побачу все ж таки, що зробить полепей значно. Я насамрэч не хотел сюда идти. Ай-яй-яй-яй-яй. Может, такая головная квеста? Ай. Да отшепись ты. Щось бігши уже не мог. Ну, є моменти, конечно, які роздражняють. Я просто зараз роздражнений через кровосмоків, яких там почало спавнити на нове, після того, як забив уже.
що, червона вага... Та пішов ти у сраку, йо-майо. Що відбулося? Що сталося, вообще? З рудим за кофту. Такі аномалії якісь були, не? Но мы покуль только одну сострокали. О, у меня глаз уже помираю. Ну отшапись ты, ёперная мать, ну. А-а-а. Стало ще ж погано. Ну, пришпільно. Зато пощебровали с каточком. Ладно, все, ходим на рождество виконаем. Был я тут така, напевно, был. А, был так. Вертаемся. Кульки повсти. О, 300 метров, добро. Хотя обшукиваю я гэтае селішча. Что это такое? Угу. Белорус? Не, напевно, не. Трактори маю на увазі. Здесь я з того боку заходжу зараз. А, ну норм. З того. Діма, ось підлагнула. Так, на що? Вибирай, сталкере, у мене недорого. Хабарчик? Хабарчик.
Граница с легкой наживы, штовхая на рызык, не лишь сталкеров, или завершится все абсолютно одинаково. Далее, ладно, пофигу. Так, это у нас квестовая зброя. Певно як. 1100 ти мод пан Вартен. Напевно, викладав куфер. Так, артефакти, нульковий електрозахист. Слабые, 17 тисяч маємо. Повертайся з Хабарчиком. Так, я хочу поглядеть, як промацовується ось вітер воля. Это викладаю. 45 викладаю. 9.39, 5.56, 308. І ще 45. Так, шроту треба додати. Ого, да, у нас гранат притягнув. Скільки вже? Амаль сотня. Добре. Йдемо до паяльника. Знайшов це на бандитах. Знайоме? Ще пак. Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін. В яке ж лайно ти мене влякав? Думаєш, Нестор у тих, хто навів на тебе цих людей? Та зуб даю. І певен, що він їм вже соловейком співає. Не те, щоб я його засуджував. Трохи не до секретів, коли тобі виривають нігті плоскогубцями. І от повір, на тереконі плоскогубці є у багатьох, не лише в техніків. Є ідеї, чиї то були люди? Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець. Гвинтик. Замовником я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці. Може, перевіриш їх? Та зна, що там. Думаєш, Нестор у тих, хто навів на тебе цих людей? Та зуб даю. І певен, що він їм вже соловейком. А, те ж саме. Гаразд. Я перевірю. Координати я тобі дав. Тримай в курсі. Сподіваюся, поділ. Є 300 купончика. Так, вітер воля. Що він дає? Фізичний захист 40%. Зменшення ваги 1, зносостійкість, фізичний захист 10. Так, ну это у нас розные термічні, радіо, електрохім. Угу. Один додатковий контейнер, то тут обок 3 максимум. Радіозахист. Та ну на продаж короче пойде та штука. Буде діло, забігай. Так. Не вельми у прибиток я прийшов 3000. Хабарчик. Хабарчик, показуй. Боже, хто мені стільки гэтых подав уже? І куди?
Ты ключ не зник. Лансуг ты. Ошейник. 5900. Мало. Ну ладно. Повертайся з хабарчиком. Барчиком. Ну, как так было. Немагчыма квеставая рэч. Ме. Ме. Так. Мабуть, это кракер продать. Так, ось гэтую халеру я б, шчыра кажучы, адрамантаваў. Без найманца. А, не, гэта страшфоля у нас. Розалухта. Ладно, продам напевно. Вибирайся. Лухта. Хабарчик. Хабарчик. Так, золотую камизольку 12 тысяч. За кракера. Серьезно. 2000. Ах ты ж холера дурная. Ладно. Так, а теперь. Хабарчиком, так. Шрото я взял крыху. Мабуть, ми зараз перейдемо на 5.56. Бачимо. Скільки буде коштувати ремонт. Мокаем лепиш, лухта. Ай. Ой. Сподіваюся, поділ. Ой. Фух. Обирай, що Так. GP37. А, 4000. Норм. Что можем сделать? Модуля. Да, я смогу установить серьезную модификацию оптичных прицелов на зброю. Так ужош повинен быть. Прописание боевых упорів затвора на стильність. Знос 20%. Так, это что? Зменшення віддачі, зменшення розкиду. Швидкість прицілювання, зменшення розкиду, зменшення віддачі. Тут таке у нас знос від зовнішніх факторів. Дальність польоту кулі. Зменшення розкиду, зменшення віддачі. Як стрільців, так і ворога. А вразу ще ніяк не підмацувати. Швидкість прицілювання, зменшення віддачі, точність прицілювання, затримка дихання. Так, это у нас промацовано, напевно, не? Насильність. Гнібійність. Зменшення розкиду. А, що ПСА? Спрашиваю тому.
Шкада, што нельга яму падмацаваць хуткасць перанабівання. Не можу встановлювати. А, так. Я наогул не можу його підмацувати. Угу. Але вось гэта ён можа прымацоўваць. Так, я хочу паглянуць. Ён жа ж павінен мець цэлік па ўзмаўчанні. Навошта там акамодуль пад цэлікі? Терекону переважно доведе. Ну, цэлік йо. Але нічога не падвялічвае. Даємо. А то, я чув, він одного разу так забухав, що власну пику в дзеркалі не впізнав. Сподіваюсь. Обирай! Так, ну добре. Давайте промацуємо тоді. Так, зменшення віддачі. Розкид, напевно. Швидкість прицілювання. Зменшення розкиду. Знос від зовнішніх факторів. Різними. Ну ладно, нехай буде. А, ой, ё-моё. Він прибрав целик. Буде діло, забігай. А які туди треба встановлювати? GP 307. Ой, 37. У нас такое щось є. Не. Ага. Так про що це ми? І на що воно такое треба? Зараз від себе додам. Слухайте. А вирішили вчені з'ясувати? Ладно, слишком, бо я не хотел как прицелозник. Так, ага, это я еще не отремонтовал эту холеру. Сподіваюсь. Обирай! Зараз зробимо. А що у нас у найманця не промацоване? Это його?
Контейнер могу додать 14600. Ё-моё. Я міркую, напевно, GP промацаємо все ж таки. Будемо по криху 5.56 використовувати. Так, кріплення оптики ігноруємо. Зменшення розкиду. Дальше. Від зовнішніх факторів. Дальність польоту. Знешнє падіння шкоди, або дальність польоту. Все, гроші скончились. Буде діло, забігай. По уразі, ну, все равно горш. Мабуть, даремно я її попампувала. А які набої у нас там з Г споживають, як там я є? Где это холера? А, ну, гвинтар. 9 на 39. Хо-хо-хо-хо. А ты? И ты на 9 на 39. Ага. А Ірка так само слабая по уразі. Але. Там барабанный магазин. 50 набрал. Ладно, еще раз искаем и глядим, что там будет при промоцовании. Мабуть, там кинув разу її. То есть... Єдине, конечно, там акацеліку нема. Зараз поглядім, куди голографічно устальовується. На арку він стоїть чи ні? Стає. Угу. Сподіваюся, Обирай! Так, Аерка, що ти маєш? Надто поганий стан. Та все уже непогане. Знос від зовнішніх факторів, зменшення віддачі. Затримка дихання 75%.
Швидкість прицілювання. Рисування під час прицілювання. Зменшення падіння шкоди. Настильність. Дальність польоту кулі. Бронебійність. Угу. Угу. А що я знос не можу вистрілювати? Чому? Ну, Шерри, ну что это значит? Ну, тлумачение в ней, можно ж додать, не? Треба було здорово пропомпувати. Угу. Швидкість прицілювання. Угу. Так, бронебійність. Пойдем. Настильність. Зменшення падіння шкоди. Нехай дальність буде. Бронебійність. Так, тільки рукоятка не промацована на затримку дихання. 1300. А, ну можна зараз зробити. Та Діло забігай. буде цілком пропомпована арка у нас. АРка. Що я можу продати? Угу. Магазин для М10. Нехай. Дегорн продать. Не. Так, місячне сяйво. Середнє. Хімзахист. Нехай сніданок туриста. Приберем. Вибирай. Хабарчик. Хабарчик. Цілі географічні. Вітанки, Золонарич. Що ти, як? Рад бачити. Ні, Золонарич злітався тільки. Хабарчик. Ого. На нож глядячи. Бачите. Я не зрозумів. Що ти завітався так. $5.56. Берем. Вольня, ну, добре. По криху рушим далі. Амаль уже зачинили смітник. Ну, у виніку я накатив мод на ремонт питання. Бігаємо з'їм.
Для разностайності вийшов не використовувати АКМ. Взяв арку. Ну, знайшов унікальний пістолет-кулемет. І зараз виклав унікальний АКМ, взяв арку АР-416 под 556. Криху з ним побігаємо. Так, у нас є квест. Кого там треба витягнути? Ти у нас, ага. Бронік, ну, ми наоборот його примусували ось по парадам, а Макса ось перфейда. Как бы там... Ну, как меньше ПВЕ споживать. Що ти тут хотів? Ты тут робиш хотів. Хоч би не стати як зомбі. Передаю привіт. Від Давида Акопяна. Ну, привіт я отримав. Якщо це все, то шуруй далі. Справ по горло. А ще він просив показати тобі це. Знайома річ. Та ну нахрен. Акопян поклав моїх? З виду лох лохом. От я попав. Ця ж сука і за мною прийде. Треба відчалити по бистряку і залягти на дно. На час. Друзі. Мене шукати по всій зоні. Слухай, а допоможи мені дістатися до схрона. Забезпечиш охорону, отримаєш купони. Всі у плюсі. Ходів. Погнали. Ходім. Куди він пойду? Це ж треба було детектор зламати. Оце так непруха. А нічого у нас компашка. Весела. Зараз цієї зони міскували. Надо ж просто квест його забити. Щоб він вийшов з безпечної зони і... Бля, не подумав би. Не спешить. Ну ладно. Ну, Добре біля дуги. дякую. Хай приходить. Зустрінем. Ну, біжи ти, боже. Не гальмуй. Треба скрипту дочекатися. Проводити, бити. Чекай тут. Треба зробити дещо. І рушимо далі. Де не то, кап. Вже близько. Погнали. Ну, мабуть, він до ніякої схованки приведе. Тільки планів в сраку. Глядім, куди він прийде. Правда. А ось і я, волоцюги. Та що далі, бос? Команду. Сталкерочка відпущу і обрисую. Зробив діло, отримай купу. Куди думаєш? На малу. Там не пожируєш, зате лохи довірливі. Батя з ними як в дитсадку нянчиться. Нехай жизи хильнуть. За мене не переживай. І краще моїм браткам дорогу не переступай. У мене пам'ять коротка на добро. У мене є ще кричей.
Я тут, альбо Ксія тут, вітанки. О, грушки сюди. Але шрубованка не пошкоджена. Так. Ну, отримлюється 2 рази гроші золотеля. Так. Отримати награду от Копяна. Де він? А, і він уже прийшов до селища этого. Уникальный автомат, яке? Ну, пістолет-кулемет. А это звичайне AR-416, просто там модуль є ще на повеличний магазин. З того типа. Так, ну я ж повно все собрав. Хіба ні? Не було там нічого унікального. Ну, ось гэта, но гэта ён по квесті тригером працював. Ні, просто цілий так. Терекону тепер важко доведеться. Так, і ти Копян? А, ну так, він. Захара Бабая нема на Тереконі. Виманив його? Як це пройшло? Так, більше не заважатиме. Дякую тобі. Тепер це падло нікому не зашкодить. Шкода, мене там не було. Я б йому плюнув в обличчя на прощання. Як і обіцяв, відправляю оплату. Було б більше, такій людині я б не пошкодував. Підніму за тебе келих у Драбадана. А може й не один. А там і вирішу, куди далі йти. Або залишусь. Тепер тут безпечно. 9500. Ну, добре. Одюк золотеля, грушки. Так. Зазвичай сталкери не дуже люблять CS2, але це явно належав справжньому поцінювачу. З боку гравання СБ, мабуть, ініціали колишнього власника. Або власника. Так, пробиття вище, але, ну, це ж радянське. На продаж поїде. Ладно, просто продаємо. Викладу. Жити набої, гити я. Не те. Так, шрота крихо. Хабарчик. Хабарчик? Хабарчик. Так. 5500, добре. Плюс 12 тисяч. О, буде хоч можна продати саперка. Повертайся з хабарчиком. З хабарчиком. Можна їжі подвиклості, криху аптечок, гранати. Добре. Так, теперь можно допомповать АР и додать еще один контейнер до этого
подібне. До камізульки нашої. Обирай, що Комбінезону на МНС. Так, де вона? Вірка. Просто приклад не підмацована і все інше вже усталював. Угу. Добре. Так, а у комбез додатковий контейнер устальовуємо. Хто отримляє? О, поніс, він щось з киришками. Текс. Я ось думаю, вид артефакт на середню тривалість ми прибираємо, ми беремо вихор на слабку тривалість і беремо одну гальку, так само на слабку тривалість, і плюс бонусом буде ще ахова фізичне. Тобто середнього узровня. Так, а душу поки викладаємо. Душу викладаємо, ха-ха. Ну, все. Так, чекайте, это все у нас по этой... Ага. Ну, все. Смітник пройдений. Ходім на росток тоді. Идем на левый бок из тем. Да, мат часу ніяк займаю, що на смітник 2 стріми. Стоять 2 сталкери біля схрону. Перший Ті болі на от. сліпі пси не з'їли нашу ковбасу, а другі йому. Ну вони ж сліпі, а не тупі. А это нам зараз науку ісці про скоросмока. Амаль що випався. Зараз із його якраз ідемо виходить. Поїдемо на росток. Ой. Росток, так. А то так ми ж можемо пройти. Тоді треба на ту дорогу вийти зараз. Де по дорозі? Так, далі. Ровно. Ще ровно, потім направо. Скрижування. Щось не подумав за детектор. За 7. А, трасса, это ее той переход. С кровосмоками.
Я їх пробігаю. Пішли ну у сраку. А, зараз не курва смоки, зараз это, тушкани. Де вона? Ладно, у такім випадку, поки є час, можна оглядіти, мабуть, так, коли щось пропустя. Напевно, я сюди заскоку. Ага. Вон коня в шоку не було. Ладно. Да, ну я ж пішов на правий бок, та ну. Ну все, прифлив. То? Мужик! Чекай! Що ти? Вручай, сталкера! Підчини орілочки, а? Не губи! Зрозуміло, алкаш. Що з тобою сталося? Я опрокинувся. Ось я. Два пузирі у себе влив, чуєш, щоб не здохнути. Так це, дай ще, ну, або антирад, якщо є. Щоб до медика цього дістатися. Це отримлюється каля краму, зранку якраз таки опромінені усі навколо. Опромінилися. А у мене хіба горелка є? Ну що, дай йому горелку, ти антирадін. Напевно, антирадін. Що ти будеш здоров'я собі гулять. О, зараз попустить трохи. Яка шана? Так, выкид. И... Не, это просто... Навальница пошла. Что ж все такое зеленое? І що, бар Стуринген ще працює? Я думав, тут тільки закинута територія. Fallout прийшов, ну. Нечекано до себе. Не робить. Кого ты целишь? Ты дупы идешь. Добрые теле. Мясовые сталкеры. Одівся. Що? Кому пост покинути? А,
І стоїть. Ти хто? Що хотів? Побачимось. Що нове в зоні? Ну, мабуть, до речі, нож. Мабуть, справді так працює. Ні. Не пойдем, що там артефакт буде який-небудь. Оп, що це? Не, ну серйозно. Не, мне все ж таки подається, повинно было быть нек магчимость легче. Вон, что это за дірка? Оп, що? Як? Я шалею. Магнус, світаночки. Дякую за фоллоу. Сердечно запрошаємо. Так, розкукнуть, ні, ті обшукаємо все ж таки, все що це таке. От вище в сутності. О, на дах можна заскопнуть. І що? Ніяких схованок, нічого. І навошта? Навошта і дірка була? Так, ну тоді ходім до бару, отрымлівається. Гляді. Здесь раніше заблоковано було. А ти хто? Свіжий хліб підвезли. У-у-у. Вас, Миклуха. Не хоче, щоб ви як усі сухарі жерли. А пахне то як. Одну, дві, скільки? Одну. Чого кривишся? Покупця не ради бачити. Та ні, кістки ломить сильно. Викид, мабуть, буде. Добрі. Дякую Міклусі за хліб. Не хворай. Дві хлібанки. Фу, бляха. Дві буханки. Тримай. Приходь ще. Ё-моё. Один на одного. Хвала. Нарешті моя черга. Куди так поспішаєш? Пацани чекають. Сказав, що за закусю кинуся кабанчиком. А тут така засада. Зрозумів. Тримай. Не забудьте за здоров'я Миклухи стопарика жахнути. Знайти путнього провідника до Прип'яті? Так. Загорніть мені парочку найсвіжіших батонів на ростку. На ростку? Ображаєш. У нас найсвіжіші в зоні. Ого, заявочка. Ну давай, скільки з мене? За рахунок закладу. Воля пригощає. Тож можемо собі дозволити. То така воля сидіть все ж таки. Замість обов'язковця. Це файно. О, арена на місце посвячена. І напрацюєте, ні? Знову на арену? Та ні, я просто тут проходив і. Та годі заливати. По очах бачу, що ти тут не випадково. Що, зарплатні купончики завелися? Ну, є дещо, звісно. Але я. Так це ж просто чудово.
Саме час зробити пару ставочок на арені. Як виграєш, вважай, що премію отримав. Ну. Якщо тільки пару. Ну так, так. Ну треба прийти до бару нарешті, поглядіти, що тамака. Так, до речі, така схованка у нас здесь 23 метри. Що, на даху? Траса, як туди залізти? Хм-хм. Треба ніяк на дах вийти. Так, туди не перескокну. А як? Ох уж гэтыя загадкі. Скоками. Ось сюди ніяк залізти. Ага, мабуть так. Ё-моё, що я ну так гудіть. Серьезно? Ой, божухне. Які ж ти бездопоможний. Як його зовуть? Я вже забився. А, Скіф. Божухне. А, чекай, ніже. Чого я вирішив тоді що дах? Ні, вище. Та де? Що, у його тамака схованка? Ах, ти ж кинула гада. Так, ще раз я вище, ніже, ну, не, значить. Вище. Раз. А, я дурень, я просто не побачив. Все, мінус гэтая схованка. А, ну это уже на іншому боку ростку. Ну, куди ходимо глядати, що тут таке змінили. Так, это у нас тут такая обов'язково сидели, не?
Оп, зброєрня. Мені туди. Але я не декоративна, як то бачите. Оп. Згущенка. Прийшов таки. Облутався. Так. Доволі чи ні? Ти хто? Здоров, чоловіче. Федька Дао. Чого в зоні? Договір Миклухи на папері. Так, ну-ка. Угода між Миклухою та Боугі. Домовлено про такі умови надання послуг. Найманці зобов'язуються не брати контрактів від третіх сторін, а заздалегідь не повідомивши наймача про підвищені тарифи. Координатор Боугі забезпечує постійну присутність на ростку і виступає гарантом того, що найманці не втручатимуться в справи наймача. Угу. Що це таке? Ти з тобою розмовляв? Говори з головним. Ага, головне. О, Воля, так, справді. Тут таке замість зобов'язку вже Воля сидить. Добренько. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Слухаємо. Провідник повчає сталкерів. Запам'ятайте, досвідчені сталкери на дорозі не валяються. А якщо і валяються, то не такі вже й досвідчені вони були. Угу. Шулі уже. Це ж треба було детектор зламати. Оце так непруха. Подозрительно, этой скриньки тут как раз распханая. Добре біля духи. Вітер виє, метал співає. Краса. Ай, перелетел. Ладно, я нічого не побачив цікавого. Угу, зачинено. Уже доволі долучиться нельзя. І на Уолт, я так розумію, до фракції не долучиться. Так, у мене Рена. О, надпочивався хлопець. Ви так само опромінювані. Опромінювані. Так. Що это? Ти інженер у нас тут так сидить? Мітник. Уже. Чи ти новенький? Ай, похер. Правильно, що до мене прийшов, а не до Юджина. Від нього доброго не чекай. Він не те, що свиню підкладе, радіацію до чаю налє, якщо треба. Торгаш, сука, безпринциповий. Дякую, ну, що був. Радий був бачити. Доброго відпочинку. Ти на прилавок. Дякую, дякую за почуханку. Так, відер. Ого. Дякую, дякую за тобі, цікаво, дякую за підтримку. Вельми приємно. Добраніч, добраніч. Дякую ще раз. Так. Обирай. Не тягни.
Що там у кого його? О, коліматорний прицел М10 Гордон, АПБ з букета з 2 РАМ-2. Ні, не цікаво. Панорамний по ДКМ. Ні. Оу. Гром. 14. Уху-ху-ху-ху. 25 тисяч. Ой. Так, а що детектори? Детекторів нема. Ну, то до науковця все ж таки треба. Угу. Так, мабуть, варто зараз глушник набить. По ДКМ він буде. Так, мне криху не хапляє. Так, пістолетний тактичний, да, о. Боже, як там. UDP у нас і так є. Юджина обходь стороною. І ще один гандлер отримляється. Базар? Жаншина! У сталкери! Да няўжо! О, жухна, ну нарешті. Без усіляких модів. Привіт, братику. Я допоможу підібрати добрий захист. Так як розпиздяйство в ходу, багато хто моїм товарам життям завдячує. Та що казати, я й сама стою тут, лише завдячуючи броніку. Тому якщо я і погоджуюсь у чомусь з Миклухою, так це в тому, що на захист ані грошей, ані часу шкода. Ну, отримлюється так. Грай і не поспішай. Найкращий захист – це захист. То який братимеш? Ну, бо, йоме, нарешті. Ні, зустріли жінчину. Так, Булат. Так, коли військові частково відмовилися від ПЗС-12 на користь берелів, напевно, як партія цих бронекостюмів, як надлишки майна було списано і продано. Більшість булатів купила Воля, вона ж ними і користується донині. Дослідник, это у нас було. Протигаз ПА-7, армійська версія цивільного протигаза. До речі, ви покажете, як він полепі. Шкло захищено від відблисків, а фільтр можна встановлювати як на ліву, так і на праву сторону, що спрощує використання зброї, якщо носить шульва. Ой. Так. А этого? А от є ще полепі. Пізніше здешевлена версія армійського протигазу. Матеріал став щільнішим. Фільтр більше не може встановити на інший бік, але це недолік компенсується зменшення корпусу фільтру. А, радіозахисту нема. А було одразу на 4 контейнери, але 9 кілів важить. $48,500, а потім ще промацовувати. Бережи себе, братику. Дякую. Один женщина ночью ту саму зону. До мене заглядають ті, хто шукає... Мабуть, я ще побачив. Звісно, якщо не гребуєш змивати кров з прикладів, то можеш і у лахмітника закуповуватися. Але ти схожий на людей, яким БВ не пропонувати. Що запропонувати? Спорягу, зброю? І що його? Штурмовий глушник. О, да, Р-416. Лера, это треба 10 тысяч трасса.
І гранатники ще 11. Збільшений магазин ПДП. Ні холєри собі. Який інтеграл, боже, я забув ще, як називається знову. Пістолет комет, внутрішнього обмеженого простору, за що зрив знання досвідчених дигерів. 9.19. Ну 9.19, ну. Боже, ну я знову забувся назву того пістолету кулемета. Кого? Якісь пальби просто шаленейшие. Навіть певно ніяк. Ну, детектора все так же не мам. Так, Р7. Я хочу и глушник, и гранатомет. До лахмітника можеш навіть... Що це таке ще? О, это трофеи набывать дає, але його нема. Ніче. Не пали. Ага, ось у нас інженер. Назвуть технікум. Але це не... Бо насправді я тут, щоб створити витвір мистецтва, який розкриє всю суть зони. І прекрасну, і жахливу. Не псуватиму сюрприз. Скоро сам все побачиш. А речі лагодити – то так. Хобі. Точніше, навіть не лагодити. А приводити їх до стану перевісної рівноваги, в якому вони здатні проявити себе з найкращого боку. Як це так, хобі? Твоя річ буде тією ж самою, коли я завершу. Чи вона перетвориться на щось зовсім нове? Ой, боже, ти. Що за дурень? Так, ён штосьці може зробити цікаве, що не могли інші. Так, СПСА спас не... О, він може промацовувати його. Друзі, від інших. Ну, добре. Ти не соромся. Так, тепер ковідем. Діан, пошли до бару. Никто не сутракает тут так. Ай-яй-яй. Непорядок. Жоня, забавишь 700 тысяч. Проходь, не затрымливайся. О. Угу. Добраніч, рада був бачити. Доброго відпочинку. Тихої ночі. Ну, за світ без зони. Краще за долгівців без фантазії. У вас, волівців, забагато фантазій. Один шуруп чого вартий. Хтось же має стояти твердо на землі. Це ти про себе? Та ти тут частіше за мене стерчиш. Після такого Дякую, Лунар. твердо на ногах не стоїть. Не жобра. А, я, до речі, забув спитатися, а у суботу будеш вольний? Там Локі і Панмогильщик будуть. Ну, Панікор. Але розумію. Ну, за кращі часи. Я тут, Бармен уже інший. коли це місце належало долгу. І Коли воля він же саме. мені давали можливість піти. А я вирішив, що мій обов'язок зберегти цей бар. А, добре. Бачиш, поки виходить. Дисципліна у місцевих, звичайно, кульгає.
Але відбою від клієнтів немає. Добраніч, добраніч. Житися нема на що. А ти тут за випивкою чи з іншого питання? Особливе завдання. Робота є для мене? Бажано серйозно. Звісно, є. На складі в Рудому лісі бандити облаштували базу. Грабують волю та всіляко заважають бізнесу. Миклуха дає значну винагороду за їхні голови. Він відправив групу волівців, але вони, схоже, серйозно влипли. На зв'язок перестали виходити. Так от, треба ліквідувати всіх бандитів до останнього. І за можливості з'ясувати, що сталося з загоном волівців. Берешся? Так, ліквідувати всіх. Угу. Добре, підходить. Добре. Надіслав тобі координати складу та місця, з якого загін останній раз виходив на зв'язок. Якщо слідів групи не знайдеш, самі розберемося. Ти, головне, бандитів перебий. Щасти тобі там. Ну, давай. Ну що, пішли на арену, мабуть? Ти хто таке? Доброго деньку. Може, ще побачимося. Ні, просто це звичайний сталкер. Здоров! Ну, бувай. Так, все зрозуміло. Тут, конечно, з ким не порозмовляти. А, о, не можна просити операка. Череп у кепі. А в уніархіна аномалія. І тут телепорт. А, телепорт. Куди? А гук куди подівся? Гуля. А, о. Так. Кресло арамидная подкладка, шалом сферы М20. А куда меня закинул? Ёма. Меня на сметник выкинул. Так, у мене чомусь питання якось на той локації. Бо я не оглядав її. А. Як я це пропустив? Быть не можеш не оглядав. Собаки не зовсім тупі. Вони дуже сильно бояться помаранчевого кольору. Він їм нагадує вогонь. Інстинкти — страшна сила. Ось воно що.
Тут розмовляє. Якось зірвав протигаз зі снорка, і він одразу... Это коли смітнику ми сюди так і не прийшли. Де гандляри сиділи. Угу. Фу, гидота. До мене не дійшло, де ми. А чому я в этот момент пропустив? Я сюди не прийшов ще. Например, светник-то не целиком обсмоктал. Набухайся, коли йдеш на полтергейст. Тварюка сліпа та глуха, але відчуває присутність. Коли сам себе не відчуваєш, то й мутант не зможе. Круто! А я думав, що горілка тільки цю лікує. Чекай, это той дурень, за якого там, як казали, наставник по типу. Говори з головним. Головне. З розмовами до головного. Ага. Ага, Льоха легенда, это яно. Я в зоні стільки вже побачив. Іноді спогади мучать, спати не дають. Тоді я йду на макове поле і за декілька годин на тиждень вперед висипаюся. А де його квест є? Давай пізніше поговоримо. Я зараз не можу говорити. Та тихо, слухаю ж. І що слухать? Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачу. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш? Ну, квест у його ніки. Ну давай свою пораду. Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони. 1500? А розповіси, наскільки важливе аномальне чуття. Бо амальгама своє ледь до смерті не розвинув. Знаєш що? Мало пораду почути. Її треба ще вміти застосувати. Зав'язуй влаштовувати вистави. Алло, ти чо такий борзий? Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди. Альбо напасть і прибрати гэтую шелупоницу, альбо витягнути з його хабар. Та ну. Не вийде заткнути мене купонами. Ну, добре. Підемо складним шляхом. Пацани, О, дурні. Да. В таким випадку прийдеться усіх інших забивати. Зараз по його ПДА поглядим, де напевно будемо сейвскамити. Пять хедов за 10 секунд. Отшилка.
Хедшота. Так, фекаліях і легенди, він же Корч. За огляд на приписку, підготовка до афери в нього була ґрунтовна. Справи з Бугром вів напряму, не останньою людиною був. Тільки йому це не сильно допомогло. Припіхали охи легенди і ворона. Коротше, я на барахолці за ролохів стрижу, охорону варан. У мене такса не змінилася. Коротше, без проблем. Лише одягни своїх бродяг пристойніше. Варан, легко. Якраз вчора декількох вільних обнулили. Коротше, і попередь, щоб вони мені Льохою легендою називали, щоб комар носа не підточив. Ага. То бандюгани були. Львові тут такі ніякі лухи були. Нема ожидання у мене інших забивати. Поглядим, що там у Казахамару. Сподіваюся. Про... Зав'язуй влаштовувати вистави. Алло, ти чо такий борзий? Ей, хлопці, спокійно. Не можу Дайте пропустити. нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди. Припустимо. Що пропонуєш? Ось тобі координати схрону. Там все гарно і смачно, тобі сподобається. І це наша остання зустріч. Якщо ми один одного зрозуміли, звали. Не стій на шляху просвітництва. Легендарний схрон. Ну. Там кошмат лайна буде 100%. Цікаво, він зникне, коли гонки вернуся. І, мабуть, там окопастка просто зараз. Ну, зато и поспала. Мы тут Калюху легенду уже знайшли, а крыху раней не достались до этого, як його. До бару Старнгена. Надослав своїх. Ага. Порадует легенда. Записка з багатого сторону легенди. По суті, перший його справжній жук не вір балаболом, що обіцяє жирний хабар. Так, я можу до його вернутися? Ну, навряд тут те, чого ти чекав, та подякуй, що це нікуля твої довбешся. Легенда щедро відпускає тебе на 7 вітрів. Ти наступного разу так не пощастить.
Ну, зараз я знову потрапив на смітник, бо знайшов ось на ростку, там якийсь рентген, ось арена, ось це ось аномалію телепорт. І мене телепортнуло на смітник до одного схорону. Ось тільки здається достався зі смітнику, як знову сюди вернувся. Так, і що? Легенда ти зійшов отсюль? А, зійшов. Ну, тоді, ладно. Перегуляємо все ж таки варіанти, які вони обрали. Пробу. Зав'язуй влаштовувати вистави. Алло, ти чо такий борзий? Слушай, не скипається, ну. Спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди. Я? Ну а що він буде тут людей того підманувати? Я так зрозумів по нотації, усі, які зараз на мене нападуть, це просто я вертаю. Не вийде заткнути мене купонами. Він ж попросив охорону. Підемо складним шляхом. Пацани! Що ж зачитував? Охорону, ну, у мене такса не змінилася, лише одягни своїх бродяг попристойніше. Чекали на лоха. Лучше слух не идея. Так, винованное. Угу. Все інше на продаж пойде. Добре, добре. Ну зато я криху подзаробили, но навряд чи нам хопить на глушник. Це знову на це саме бігч на росток. До речі, квест там оконейки. Що мені поває? А, криху б скинуть.
Шишки зовсім. Так, ну зараз повинно ліпій бути. Ага, трималось уже подовжує, тримається. Продовження. Угу. Бо, коли б я покинув його живим, все ж таки більше раз його зустріли. Угу. Та ладно. Туди йому і шлях, ти йому і ровно ж на аномалію прийшов. Ну, що я роблю? Побегли. А, тоже я не в той бок бегал. Скелеты. А, сюда я заходил. Іди своєю дорогою, сталкер. Замість того, как дерти по ухах и этой фразы, так зробили шпильно. Да ну, о. Тримайся мене. Будеш при товарі. Угу. Так, 352, 730, 371, 600. Три 300. Ну, мало грошей. Де. Юджина? О, Ніяк не можу до кровососів звикнути. Уже рік у зоні, а від них щоразу аж вивертає. Так, чекайте, а где у нас тут такой куфр гульца-то? О, нові обличчя! Підходь, пригощаю на шару, якщо заплатиш. Ховатися потрібно на видному місці. Ось тоді. Так, ложе где-то тут только бывает, значит, Ну, на арену я покуль не хочу, насамрэч.
спочатку все викласти на весь порядок, а потім уже на арену іще. Та йома. Ножик. Где куфор-то? День пройшов. О, поніс, він що є ще з кіришками? Я раніше заради бару приходив, а тепер і компанії. А, о, знайшов. Другий раз за сьогодні, до речі. Ну, то рандом. Так, я хв, продать эту кветку, что? Неведомое наробить. Так, душу притримливая. А, до речі, можна глушник підчепити до АКМ. Так, 7-6 другие, Жикан. 5.45 выкласти. Что еще? Так, ну, добре, добре. Ну що, ходім поглядім, чи можна на арену вийти. Змагатися за грушки, за купончики. От як справжній, ледь з просуння не вистрілив. Доброго здоров'я. Хоча я не А, це медик. кількість медикаментів можу продемонструвати і те, і інше. Слідкуйте за собою. Представляешь, ты, блин, выигрываешь. Не, это байт. Это байт. Так, подается тут такая запись иде. Ага, а что ниже? О, новий шмат м'яса прийшов, послав і гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш. Отже, перший бій 2 на 2. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить. Зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так, ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти 2 таких самих, як ви. Злих, жадібних і безтолкових. Що скажеш? Понеслися. Хто напарник? Кого даси в напарники? Мене ваші анкети не цікавлять. Стріляти вмієш? Та ж і мою арену в багряне пофарбувати зможеш. А далі вже як пощастить. Можна і як тиран стати, врешті-решт.
Добряче коситиме сталкерів, бабос теж коситиме щавелей. Менше слів. Давай починати. Ну, тоді вперед. Покажи їм там, або підеш сам на корм. Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в Ганджі, ні в мене зі своїм не можна. Так, іди твій сіпле. А, во. Що, перший раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Ха. Викладай уже свої манатки. Ну тримай. Що натомість? Та не очкуй. Голим не підеш. Ха. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього. Ха. Амуніцію для бою знайдеш у ящику, біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно. А як ні, наш арсенал поповниться. Ми тут завжди в плюсі. Но калі было як і раней, то ми пойдем без панциру, падаецца. Не, далі ўсё ж таки штось. О, пістолетиком. Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то й справа йде, як має бути. Прям серйозно. Зброю на базу. Стволка і лайно рідкісне. Гімняний у тебе ствол. Взагалі не доглядали. А ти що, на краще заслужив? Якщо і далі старатимешся, може, з чогось нормального постріляєш. Забирай. Моя де? У ящику, біля сходів. Все ціле. За виногород. Ага, і гэта кожны раз апранацца трэба. Угу. Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Тримай свої преміальні. Ну і кульки. І якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Та я. Можеш поки у Ганджі відпочити. У свіжого бійця буде більше шансів в наступному бою. Запарнелька 500. Ай, меж. Година. Ховатися потрібно на видному місці. Ось тоді. А де б не поглядіть час, який зараз? А, ще у нас 45. Ну, альбо можна просто ложок скокнуть. Ну так, так. Саме грош.
А, там, там макарони можна поспати. Я не побачив. Тільки тут каложик побачив. Дякую, повніс. Тут погляжу вже тоді. Ай, чому ти як? Нюхаш. Просто тут тако можна на стулі. Негативні ефекти які? Бачу, сподобався тобі гарячий прийом у нашої публіки. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців. Мутантів. Угу. Поки ставки 10-1. Не на твою ж користь, звісно. Готовий? Я не пожер. І що там за мутанти? Свіжачок. Тому і познайомитися не встиг. Але ікла і кігті в них точно в наявності. Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу. Ага, був тут до тебе один, так само казав. А що в підсумку? Зібрали в лопату те, що від нього кабани не доїли. І на смітник викинули. Що ж, нехай щастить. Так, ну і що я нам не дадусь? Свій мотлох мені, те, що для бою у шафці. А хто там на арені? Зараз один клоун-дресирувальник вийде. Навіть самому цікаво. Жируть його чи ні? Я і на те, і на друге поставив. Щось таки зіграє. Зброю хоч нормальну даси? Неси. Кращу, ніж минулого разу. Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай. Звірята вже готові до зустрічі. Ну. Угу. Ну, я так и подумал, что обрез будем. Лезть везем. Що, комрade синізатор? Готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим. Собаки. А что так набоев мало? Что? О. Я уже собаки пошли. Так, а вот это уже погано. Докладнее, тут такое выпромінювання от когось. Все собаки. Так, два бинтика я. А что так мало набоїв до пістолета? Ви що? Та ну доставайте зброю. А, это третий слот. Розумів. І що це як? Я вже подобне зустрікав, тільки я так і не зрозумів. Як це працює. Як вистави. Ну щось сюди собак ніяк переробили.
Дивно. Звичайні собаки ось ім'я насране. Ну я просто строкав тільки одних. На одної місцевості. А, ось що. ГГ. Гранат нема. Открывать око померли. Ну і на озагоді. Притісно. Боже, бачно було, що помираю. Що, это просто все эти примари перебить треба, чи що? В оригіналі такого не було. Так, у меня Так. раунда. Ну що, комрade синізатор, готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим! Это ось ты спаунишь, холера дурная. Не? А якая? Що это робить? Ну ось шукаю. Гранатку, беб. Что ты куру кровотек накидаешь? Не надо побегаешь по повреждению. Кровотек то ГГ. Не, примарная. Не, она. Забей зяпу. Мне ж напевно подалі повинно триматися, чи ні?
Не, ГГ. ГГ. Ладно, будем по одной отбивать. Як її знайти пушку. Ну і лух там. Повинні ж бути ніякі прикмети. Угу. Ну, шукаємо на нове. Ну що, комрад асенізатор, готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим. Угу. Я бачу, ти ж так. Куди? Ти побігла? Не можешь скинуть, серьезно? Аби що. Зараз я ще наспавнить. Ну и трезвение, конечно. Четвертая ранг так и не запрацевала. Выше там скриптом. А можна jeszcze даўжэй вантажыць? Валс 4.0. Контейнер. Gas брик. Де там трайк? Ідуть треки. А, четвертая ранку. Это не скрипт спрацаваў, это я просто запустил. А як? Добраніч, добраніч. Радий був бачити. Білий шпур. Ой. Іначе. Так. Ну, воно не автоматично спрацювало, ось в чим справа. Ну що, комради, Да можна без этой катсцени, ну. за прибирання вольєру. Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим. Ласкавим.
Я зараз хочу этой другой женщине у зоне подойти, да крыху настрелить ротнику. Такие размовы. Комментарка недоробленная. Комментаторка докладнее. Так треба кап'яний побач в такому випадку шлендаліся. Але потрібно ж 100% не з моєго боку іде повзає. Десь подалі. Посіла. Мара. Та ні. Зекується щось подобне, я вже не пам'ятаю. Это нахальное. Что, соправдное? А, ну Вова, не вывозить. Прям таки нема. Знаешь что? Ну, у тим це і справа, що повинно ніяк відрізнюватися, але ні. Ужах, ну які ще звичайних собак ви тут тільки наспавнили? Хопіть. Сюди собака ухопила. Забей зяпу, комментаторка. А ти мені починаєш подобатися, чил? Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жени. Мотлох твій, як завжди, на виході. Як ти тебе хабарчик? Тебе. Хабарчик принаймні веселий. Ну, хабарчик, смішно. Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину. А я, поки арену прибирають, подумаю, на кого тебе нацькувати. 1200, уже полепее. Хабарчик. Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і... усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж О, пожартував. О, жартовні. мені менше за тебе. До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати кулю від того, кого прикривав. Ну що,
Готовий показати, хто справжній король арени? То скільки в мене буде противників? Ну, ти сам бачив. Арена вбиває частіше, ніж на якому. Ніколи не відказує. Тому небагато. Скажімо, 5. Можливо, ще плюс 1-2. Якщо, звісно, Антоновичу вдасться їх нормально підрихтувати після попереднього бою. Та, мабуть, пройдемо арену і поїдемо. Ви кажеш. Доволі хутко поїдемо. Але мені подобається. Тоді хай щастить. Тільки по-дурному під кулі не лізь. І якщо вирішиш здохнути, то якось красиво це зроби. Публіка таке любить. Ти знаєш, що робити. Що цього разу на видачі? Вибач, чел. Цього разу не я ящик складав, а Арні особисто. Думаю, у всіх по-різному. Лотерея. Угу. На пірі теперка будем. Да, що? Що за пістолет, Петр? Ай, боже, где? Комментаторка, конечно. Не, щось, конечно, лихту придумали. Можно мне автомат нормальный привести, змагаться? Ой, боже. Какая разумная, выходит. Спробуй сама. Кольки йому в голову треба посунути, яка на от чим не охована, той полег. Да ну куди? Сталкер наш зовсім заніпав. А що тільки що відбулося? Чел! Та я на тобі статок зароблю. Ну так, ти, конечно, не потрапив, але ну... Давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок. Неудало, конечно, ноускоп было. Вельми. Але у виніку вельми цікаві коментарі. Ну, зовсім не до теми були. На видному місці. Ось тоді хер хто знайде. Ауф. Тіні ауф. Так, мені треба їжі криху взять. Ну так, не совсем. Консерву возьмем. После пропуску часу жирть хочешь. А сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий.
Великий сюрприз. Але й гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо вс- А що бінт таке? Бінтка ухапляє 15. І вони ж видають своє бінтки. І навіть набої. Здоров. А, угу. Зрозумів, зрозумів. Не пропадай. Так, что, уже активным? Ты самый. Доступно. Что такое? Здоров. Ну, Пропадай. куди? Что за скам? Негативный эффект. На 9. Угу. Зрозумів, зрозумів. Здоров. Да что такое? Ну забагалося. І просто певний момент. Процес, ну. Ай, так. Вантажиться довго. Здоров. Не пропадай. І знову коли на те ж місце сел. Здоров. Да курва, ну что не так-то? Збереження. Так, 12, 30 хвилин, 29. 17 хвилин. Так розслабило. Перегриву дупи. Ты маешь на увазі тебе? Или тебе, коли там щось подклала тепленькое? Треба зараз розібратися, у чим справа. Я, мабуть, на наступний бой то і не пойду, але просто зрозуміти, що це за лухта. Електрогнілка? Добре, добре. А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш?
За годину приходь. Так, 2000 отримав. Знову чекаємо. Не сідай, ні. Здорово. Та курва, ну що, чому? Восемь годин 9 хвилин. Восемь ноль девять. Ну так, так. Тепленько и добро. Ну я ж вантажил худшее. Завантажил. Я ось думаю, мабуть, то відбулося через те, що я побіг по їжу перед тим, як здати квест. А от там щось збилося. Ну, крутити вже худшити, йо-моє, скільки можна? А, о, якраз після бою. А, ой, а на что я забираю? Они ж все равно меня все скрыли. Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише. Ну, мабуть, до певного етапу все ж таки йде те саме. Певна кількість раундів. По-доброму тоді треба писати, що позднее, не про годину. Єць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо всіх, ким ти насмітив на арені. Зараз те ж саме буде, так? Здоров. Та курва! Не пропадай. Чекати, поки Арен підготує до нового бою. Та що за... До речі, жерті нема чого. Як ви, коротше. Ті то щось зламалося? Ті що? А поні, що, напевно, пішов? Ні, треба у когось дивитися. Ладно, у будь-якому випадку будемо зараз почати. Бо половина 5. Треба було у мене виходити. Давай. Ну так, я і кажу, що
Зараз пойдем, таке моє. У меня в любом выпадку треба браузер отчинить. Мне у меня... А, с того боку скачать яма. Так, на меня. Глядим, глядим. Ну, ее со складику 10 шиллин. Дейлин давно не ходили. Есть там что-то новое гуляя. Алиэлин там справляя сериалов. Грим. Та йо-моє, ще ну довго думаю. Хотя б, напевно, Дейліну все ж таки. Грим там глядіть. Його непогано, але... А, ну це, між іншим, певно, перший сезон. Але вже полова есть. Ой, ну що, всім дякую. Мікрофон куди попусти, йома, я ж от його не чіпляв. Ну, ввечері вчився протяг Сталкера. Коли ж, ну, побачимо. Так, добраніч. Всі ради бачить. Доброго відпочинку. Ну, вечора побачимося. Так, ну що, глядим титри. Во, тепер працює. Що вчора галку не означив. Ну, так. Давно хотів зробити, знайшов. Доволі простенький варіант.